Вітаємо вас. Триває наш інформаційно-аналітичний вечір. Для вас працюють Яся Лепка і Віталій Школьний. Вітання глядачам, які дивляться нас цього вечора. Ми пропонуємо вам обговорити головні події в Україні та світі і навіть зачепити те, що відбувається у ворога. А там, власне, що у них з мобілізацією і як вони намагаються будь-яким шляхом залучити людський ресурс, про це ми поговоримо далі. Почнемо про те, як у Росії затягують або заманюють на війну. Влада Москви почне виплачувати майже по 2 мільйони рублів, а це 23 тисячі доларів за контракти з Міністерством оборони. Також збережає щомісячну виплату із місцевого бюджету в 50 тисяч рублів. Сума за рік війни може перевищити понад 5 мільйонів рублів, стверджують у мерії. А в Ярославській області запровадили акцію «Приведи друге і отримай 100 тисяч рублів або 1150 доларів». Щоправда, привезти недостатньо, потрібно, щоб особа підписала контракт. Зазвичай росіяни підписують контракти, щоб заробити гроші на погашення боргів та кредитів. А раніше Financial Times писала, що Росія буде змушена оголосити нову хвилю мобілізації до кінця 2024 року, якщо Москва хоче досягти своїх військових цілей в Україні. Хоча мобілізація 300 тисяч ще у вересні 2022 року спричинила значні внутрішні заворушення. Тоді десятки тисяч чоловіків призовного віку покинули країну, щоб ухилити від військової служби. Відтоді Кремль стимулював вербування, пропонуючи контракти із заробітною платою значно вищою за середньостатистичну та бонусами, які, за даними Міністерства оборони Великої Британії, забезпечили стабільний щомісячний набір приблизно 30-40 тисяч військовослужбовців. Про це детальніше поговоримо з політологом, а також кандидатом політичних наук Ігорем Рейтаровичем. Ігорю, вітаємо вас у нашій студії. Вітаю. Пропоную почати із того, все, що ми тільки не описали, звуть гібридною мобілізацією в Росії. От що таке це гібридна мобілізація і чому це слово гібридне тут ключове? Ну, вона гібридна, тому що вони намагаються все ж таки за гроші, ну, типу, на добровільних засадах набирати оцю кількість. Не мобілізувати, а залучити, так, тобто, запросити. Не так робити, як це було під час цієї першої хвилі, коли приходили повістки тим, хто має, ну, там, чи досвід служби, чи в залежності, як там у них це було прописано в їхніх військкоматах, і вони тоді забирали всіх підряд. Це дійсно спричинило серйозні соціальні заворушення, і більше 600 тисяч чоловіків тоді виїхало, власне, з Російської Федерації, які користувалися там от тими днями, які залишалися. Причому виїхали ті, які приносили дуже великий зиск саме для державного бюджету. Ті, які працювали в таких сферах, які, в принципі, були затребовані, і там була достатньо, ну, достатньо високий рівень там заробітної плати. Але оскільки ця мобілізація спричинила величезну кількість потім скандалів, ну, вони ж були там не підготовлені, їх ніхто не тренував. Ми пам'ятаємо безліч тих історій, де там значна частина з них померла, навіть не доїхавши не те, що там до війни, власне, в Україні, вони померли ще коли там просто їхали в місця, де їх повинні були тренувати. Плюс мобілізація тоді відбувалася там з певними порушеннями, коли забирали батьків там 4 дітей, 5 дітей. І жінки виходили там на вулиці, вони висували якісь там певні претензії і так звані, я кажу, чому так звані, тому що соціології як такої в реальному розумінні на Росії немає, але тим не менше, коли так звані соціологи провели певні зрізи, вони побачили, що це колосально вдарило просто по рейтингу власне влади. А рейтинг повинен бути був високий, бо вибори, бо Путіну треба було переобратися, і вони тоді придумали іншу схему, що ми давайте не будемо поки брати так, а будемо просто купувати, враховуючи, що переважна більшість населення Російської Федерації, там до 40% десь доходить, вони перебувають фактично за межею бідності. Для них отакі суми, які ви озвучили, ну це гроші, які вони, такі суми для будь-кого, вони в житті таких грошей ніколи не те, що там в руках не тримали, вони навіть їх вживу не бачили, скільки так, ну, такі гроші виглядають. Оскільки значна частина з них, до речі, мають проблеми, наприклад, або в них виникли тільки проблеми з законом, їм, по суті, як це, з боргами, їм просто дають альтернативу. Сідаєш у в'язницю, або от підписуєш, ще заробиш, іди воюй. Багатьох були ж випадки, коли показували, як російські жінки своїх чоловіків просто змушували йти підписувати. Ну, тебе вб'ються, така історія, але ми собі, типу, там квартиру купимо. Так би ми її ніколи не купили. Так ми купимо. Ну і плюс Путіну хтось, мабуть, в оточенні порадив саме дотримуватися от цього механізму ще з іншої причини. Тут нема де правди діти, на певний період часу, він навіть трошки пожвавив економічне життя.
Розумієте, от з'явилися гроші, вони почали циркулювати, вони почали що купувати? Квартири, машини в основному купують. Це трошки підживило ті галузі, які були в стагнації. Вони не вийшли прямо з кризи, це вони можуть розказувати там в себе, що у нас все супер. Насправді російські навіть провладні економісти кажуть, що це було разове явище. Але на певний період воно трохи економіку підживило. Ну і дало можливість, до речі, Путіну виступити з абсолютно цинічною заявою, коли він сказав, що в нас люди, які були там за межею або на межі, в нас на 10% кількість цих людей збільшилася, які вийшли з цього статусу, які набагато більше почали заробляти, але він не сказав, що це гробові. Тобто це гроші, які ці родини отримали за вбитих. Причому, тому що коли зробили зріз, побачили, це якраз ті родини, які там більше 10 тисяч рублів ніколи в житті там за місяць не заробляли. А тут на них звалилося по пару мільйонів, і зрозуміло, що вони в рейтингу відразу вирвалися з цієї зони, але вони вирвалися за рахунок життя своїх рідних. Ну, мабуть, для росіян, на жаль, це прийнятна ціна, яку вони готові платити. Я, до речі, вранці читав заяву Путіна про те, що в Росії зовсім зліквідувався цей клас, як малоімущі, або ті, в яких немає грошей на продукти харчування, саме через оцю річ, саме через війну, що він це пояснив. Він не каже, що це прямо війна. Він говорить, що у нас, типу, так економіка розвивається, що, значить, у нас люди, які були там за межею бідності, їх немає. Насправді, вони є, їх дуже багато, дуже багато. Росія серед лідерів серед цих країн, але певна частинка, вона на якийсь період вона вискочила, але слухайте, ну значна частина цих людей повернеться до того статусу, який вони були і раніше. Зараз вони щось купили, але вони залишилися там без батька, чоловіка, сина, там я не знаю, да? І потім роботи роботи як же не було для багатьох, або нормальної регулярної роботи, так її немає. Ну купила там вони цю квартиру, ця родина. Вони поживуть якийсь там час, а потім цю квартиру в них заберуть за борги за комуналку, яка на Росії насправді дуже висока, і це також одна з ключових, скажімо, проблем. Але от якийсь короткотерміновий ефект це дає. І для росіян це виявилася прийнятна схема. Влада якби вас не забирає, а влада вам пропонує, а ви якби добровільно йдете. Ну, те, що ця добровільність, вона умовно, як в Башкирії, в них там рознарядка, да? Кожен тиждень якийсь там мікрорайон чи район повинен давати одну людину, добровольця. Ну, ви ж розумієте, як ці добровольці з'являються. Тобто, людей пресують, людей просто змушують. У дуже ти, типу, заробиш, але, ну, слухайте, ну, людина готова життя проміняти на 2 мільйони рублів, ну, як на мене, такий собі обмін. Але їх просто ставлять такі умови, коли вони змушені це робити. Мені ще подобається оця градація, що у великих містах, великих регіонах набагато більші виплати за участь у так званій СВО, ніж у так званій російській глубинці, тому що, ну, звісно, що ці добровольці у великих лапках, які ризикують своїм життям, які поспішають буквально таки померти в Україні за ці виплати, вони закінчуються, вони стираються. Справа в тім, що ви згадали про те, що Путін не планував оголошувати, звісно, розумів, що не варто оголошувати загальну мобілізацію до виборів. Ці псевдовибори, вони пройшли, закінчились, Путін себе перепризначив і далі продовжує, ну так би мовити, підкупати, купувати товар у вигляді своїх громадян, які будуть йти гинути в Україну. Як ви думаєте, Путін все ж таки найбільше боїться протестів? Чи довго він ще зможе закривати ці потреби у гарматному м'ясі тими, хто ласить до цих грошей? Ну, він боїться, безумовно, певних протестів, тому що він розуміє, мабуть, ну, як би там він не жив в своїй реальності, ну, які ж більш-менш об'єктивні дані йому оточення намагається давати. І вони прекрасно розуміють, що війна, вона вже не настільки популярна. Є там певний сегмент населення, який все сприймає на ура, але він стирається, і він не такий насправді великий. Для значної кількості ця війна, ну, вона безперспективна. І вони, до речі, розуміють, що рано чи пізно у держави та закінчуються гроші, і вона змушена буде знову повернутися до прямої мобілізації, коли просто будуть вигрібати всіх там сотнями і відправляти, власне, там гинути в Україні. І от у суспільства це розчарування, воно деякою мірою зростає. Тому влада російська, вона побоюється дійсно переходити до цієї
мобілізації, тому що вона може призвести до непрогнозованих наслідків, абсолютно непрогнозованих. Плюс тут є ще один нюанс. Якщо починати таку мобілізацію, вона ж в тому числі торкнеться і тих груп, які зараз працюють на підприємствах ВПК. В них і так там велика дуже нестача робочих рук. Оце парадоксальність ситуації. Величезна країна, здавалось би, в яких там в рази більше населення, ніж в Україні, а вони вже мають проблеми на виробництві, тому що не вистачають кваліфікованих робітників, бо їх повигрібали під час тієї першої хвилі. Зараз вони поки працюють, їм немає сенсу йти, наприклад, мобілізовуватися за гроші. Вони, звичайно, 2 мільйони не заробляють, але вони не 10 тисяч рублів заробляють. Вони заробляють більше, і, в принципі, їм, в них є певна впевненість. Але якщо буде мобілізація, ви їх вигрібуть в першу чергу. Тому що, дивіться, вони всі записані, всі знають, де вони знаходяться, вони працюють на державних підприємствах, сховатися неможливо. Як правило, вони живуть в мономістах, тобто підприємство і довкола підприємства якесь місто, да? Там, ну, містечко побудовано, всі там працюють, і ти нікуди, власне, не подінешся. Тобто це не айтішник, да, які там взяли і ломанулися всі в Грузію, в Казахстан, там, в інші країни, коли вони там виїжджали. І Путін розуміє, що якщо це відбудеться, це вдарить дуже сильно і по економіці. Тому вони зараз поступово скорочують соціальні виплати. Це ж цікава політика, насправді, скорочують соціальні виплати, щоб оці гроші кидати для оцих добровольців, які готові йти за них, власне, там вмирати. Але ми бачимо по деяких навіть зараз вже регіонах, немає такої можливості прям такі суми далі виплачувати. У них, до речі, була анекдотична історія, скандальна, коли зібралися так звані хто там губернатори, мери різних міст, і вони всі, по суті, скопом напали на мера Москви. Тобто вони йому там висказували все, що вони про нього думають, тому що вони поставили високі виплати додаткові. Вони кажуть, ну слухайте, ви там ставите мільйони, які мільйони в мене в місті, я там не можу навіть 30 тисяч рублів додатково якихось там знайти, щоб заплатити цим так званим добровольцям. А мер Москви, він може собі це дозволити. Грошей же ж в них багато, тому що всі з регіонів туди звозять. І вони влаштували аукціон, знаєте, небаченої щедрості. І це настільки вдарило по дисбалансу, що це навіть була потім розбірка. Чому? Тому що виявилося, що це вплинуло негативно на мобілізацію в регіонах депресивних. Бо вони почали дивитися на Москву. В новинах вже про це розказували. Приходять, їм кажуть, тобі 100 тисяч карбованців їдь. Він каже, які 100 тисяч? Там 2 мільйони, 3 мільйони в Москві платять. Да? А чому я повинен за 100 тисяч їхати? Вони почали, значить, шукати якісь додаткові можливості. Там, приведи друга. Ну, це абсурдно. Але паралельно з цим розвивалося, що історія, поки Москва роздавали мільйони, там американським майонезом і кетчупом, коли пам'ятаєте, мерії частували. В тому числі, а в деяких регіонах таких депресивних, ну там такі речі, дрова привозили, там якісь засоби гігієни. Ну от для нас ця ситуація, от ми на це дивимося, ну вона абсурдно виглядає, розумієте? Це якийсь такий, ну якась Сюр. Слухайте, це сюр, фантасмагорія, да, тобто от, ну, люди реально стоять, щось їм там дають і кажуть, о, твій чоловік загинув, щоб в нас, значить, був дитячий майданчик. А хто тобі заважав цей дитячий майданчик побудувати раніше? Ну, треба було менше просто красти, да, там, і займатися іншими речами. Але цей сюр, от, розумієте, частині російського населення заходить. Оскільки він підкріплений все ж таки цими грошима, все ж таки цими грошима, він поки працює. Глянемо детальніше на гроші. От я наводила приклад із матеріалу Financial Times із цифрами. Я дивився їхній ще один підрахунок, і вони нарахували таке, що якщо ось цей там новоприбулий мобілізований проживає рік, то він здобуває 50, а то і 60 тисяч доларів. 50-60 тисяч доларів – це мінімалка, ну там річна мінімалка в Сполучених Штатах Америки. Настільки Росія не може собі це дозволити. Ну, навіть Сполученим Штатам Америки складно без емісії грошей от підтримувати такі обсяги виплати людям, які працюють і створюють валовий продукт, а не які просаджують цей валовий продукт. Настільки вистачить таких обсягів? Ну, воно поступово зменшується. Дивіться, в Росії був оцей фонд, так званий, який там на багато років наперед, Путін його любив називати кубишка. Да, що в нас там в кубишки, ну це там типу горшочок, да, десь там захований з золотом, і там воно там 3 мільярди доларів були. Значить, ця кубишка на сьогоднішній день порожня більше, ніж на дві третини. Вони просто, воно просто витягується, витікає от саме сюди. Тому що немає якогось зворотнього, розумієте, результату. Ну, да, вони трошки підживили будівельну галузь, ну, там квартири, але знов-таки, в депресивних регіонах люди купують квартири на вторинці. Тобто вони не купують це в якихось нових мікрорайонів, просто через те, що ніяких нових мікрорайонів там немає. Там ніхто нічого не будує. Вони щось на вторинці
українці десь купують, щось десь перекуповують. Значна частина грошей просто пропивається. Це ж глобальна проблема. Навіть Путін про неї згадував. Тобто треба з цим щось робити, а воно, скажімо, не робиться. Тому рано чи пізно, як кажуть провладні, я підкреслюю, провладні російські економісти абсолютно лояльні до російської влади. Вони кажуть, що на початку 25-го року Російська Федерація буде мати вже достатньо серйозні проблеми. Грошей на оці 30 тисяч людей, яких вони набирають, а якщо він ще такий собі, знаєте, проживе рік, там і буде отримувати кожен місяць, значить, це ще ж більша сума, да? Грошей просто не буде. І прийдеться повертатися до цієї банальної мобілізації, коли вони їх там ловили, тягнули, затягували, влаштовували ці там рейди і так далі. Далі варіантів немає. Їх, до речі, ще що рятувало і рятує зараз. Оцих 30 тисяч, значна частина отримує оцю заробітну плату за війну проти України місяць-два. А потім все. Потім разово їм виплачують якісь гроші, що він загинув. І то це відбувається для тільки певного відсотка. Величезна маса. Ну, я от кожен день, ну, змушений, як, мабуть, і ви ж, да, там, моніторити певні їхні джерела. Там, ну, сотні, вже тисячі історій про те, що 2 роки його немає, рік немає. Ну, він зник, він загинув, да, це зрозуміло. Нема тіла, нема грошей. Все. Дуже зручно. Це дуже зручно. Слухайте, і це настільки російські журналісти, воєнкори, кажуть, от ті, які знов-таки лояльні, да, які кричать, захопимо Україну, переможемо, вони кажуть, що українці витягають всіх своїх, наші валяються, нікому не потрібні. Чому? Тому що це бізнес. Тому що вони присилають, він зник безвісті. Може, він в полоні, ніякі виплати вам не буде. Ви ж отримали виплати, коли його мобілізували. От на них живіть. Якщо ми тіло знайдемо, може, ми вам 2 мільйони виплатимо. В результаті там тисячі вже людей, які ніколи ці грошей ніколи не отримують. Це конвеєр. Ми от спочатку заплатили, він місяць-два пожив. Чому їх так мало готують? Тому що їм вигідно на державному рівні їх просто утилізовувати. Вони ж 30 тисяч в місяць зараз втрачають, 30 тисяч набирають. Слухайте, це ж в нуль. Розумієте? Ну, воно виглядає жахливо. Це вже такий, знаєте, просто жах, пекло. Але, ну, для Росії, мабуть, це окей. Ми їм разово заплатили, ну, може, ще за місяць, за два. Когось там от не пощастило. Повернули тіло, витягнули там, да? Чи прилетіло, коли він був на території, де стояли російські військові, ну і він там в такому стані, що його можна легко ідентифікувати. А ще деякі ж жінки нахабні такі, вони ж приїжджають, шукають тіла своїх чоловіків, а потім приходять з ними, вимагають, щоб їм всі виплати робили. Але потім воно дійде до того, на початку наступного року, що грошей на це не буде, ну тоді буде звичайна мобілізація. І 30 тисяч рублів. Стандартна якась там сума, що менше навіть там середньої зарплати, яку вони там отримують, яку їм будуть виплачувати за те, що вони будуть, власне, в армії. Все. Давайте зараз послухаємо, що нам про це скажуть соціологи. Зокрема, до нашого ефіру долучається Олександр Шульга, доктор соціологічних наук та керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії. Вітаємо вас в нашому ефірі. Вітаю. Пане Олександре, росіяни тут вигадали такий цікавий елемент, акцію «Приведи друга до військомата», приведи його, ну, фактично, на бійню і отримай гроші. Щось там близько $1000, так? 1150, як Financial Times зазначає. Так, тобто російська система, вона розраховує на що? Не тільки на те, що росіяни, вони почнуть просто ставати найманцями, вони почнуть йти воювати в Україну, тому що вони просто їх штовхають злидні на це, а вони розраховують і на те, що росіяни почнуть заради грошей здавати своїх рідних та своїх друзів? Ну, росіяни, як би ми до них не ставилися, вони намагаються враховувати помилки попередніх війн Радянського Союзу і намагаються фінансові елементи поставити наперед перед примусом. Хоча примус там також є, але от ставка після першої хвилі мобілізації, дійсно, вони побачили, що це дуже небезпечно, це дуже розхитує систему, відповідно, вони зробили ставку на гроші. Я не знаю, чи говорили ви сьогодні в ефірі, але от черговий рекорд єдиноразових виплат встановила Москва наразі. Я думаю, що цей рекорд буде тривати недовго. Собянин підписав розпорядження єдиноразова виплата при підписанні контракту жителями Москви 1,9 мільйона рублів. До цього це був, здається, Краснодар, 1,650 мільйона, зараз 1,9 мільйона. Тобто це десь там понад $20 тисяч просто підпиши контракт.
Тому загалом я бачив листівки і там 2-2,5 мільйони. Не можу точно підтвердити, що це правда, але можу точно підтвердити, що скоро це буде правдою. Відповідно, ставка на гроші дійсно і зараз є превалюючою. Плюс, навіщо переплачувати росіянам, якщо можна не доплачувати громадянам інших країн. Тому така багаторівнева, багатоступенева система рекрутингу, сприяння мобілізації, примусу до мобілізації, з боржниками робота, з тим, у кого проблеми. Законом вона дійсно вийшла дійсно на потік. Але усього є своя стеля. І наразі оцими методами Росія вже не просто вийшла на стелю, на пік, а вийшла вже навіть на плато, і мені здається, скоро буде з нього сходити, тому що не можна тримати такий високий темп лише матеріальними стимулами. Пане Олександр, розкажіть, будь ласка, от імовірна примусова мобілізація, котра може бути оголошена в Росії, як вона впливає на їхнє суспільство? Я от знаю, що українські соціологи теж замірюють громадську думку в Росії, навіть проводять телефонні опитування, ну, звичайно, не від імені українських компаній, а так, потай. Як це впливатиме на російське суспільство? І чому такі острахи у російської влади? Ну, про українських соціологів, це ви про нас, напевно, казали. Це ми проводили такі дослідження. І що ми можемо сказати? Що чому не хочуть проводити другу хвилю мобілізації? Це в принципі, швидше. І це набагато-набагато дешевше. Плюс це вирішує цю проблему швидкого насичення військ, а не фактично... фактично топтання на місці. Тобто вони набирають стільки фактично, або менше навіть потроху на це виходить, на цей дисбаланс, ніж втрачають. Це фундаментальне порушення фундаментального консенсусу чи договору, який уклала російська влада з населенням. Ви не лізете в політику, ми не ліземо до вас і забезпечимо мінімальний рівень життя. А тут не те, що тобто росіяни, російське суспільство, цей договір здебільшого вони дотримуються, а відповідно влада, виходячи, не дотримується. Тобто не таке вже це і СВО, не таке вже це і якась там далека війна. І я не ліз в політику, а політика ваша прийшла до мене і змушує мене проти моєї волі йти воювати. Оцього хотілося б їм уникнути і хотілося б все ж таки обійтися. Цими стимулами, про які ми тільки не говорили, і б закінчити все якнайшвидше, щоб далі вже не було потреби в цій масовій мобілізації, більш родинно провести оновлення армії, яка дійсно якось так був фактично вибитий. Тобто вони пояснюють це негативне тим, що вони вдираються в іншу країну і будуть там вбивати людей, а те, що це порушує їхні там домашні якісь затишок і їхні кордони. Правильно? Що їхня аргументація побутова. Чому це погано? Саме так. Цікаве дослідження провели російські соціологи, які, звісно ж, також оперують за Росії здебільшого. Хоча оці соціологи, вони провели включено спостереження, вони були в таких невеликих середніх містах, невеликих містах, і вони спостерігали якраз про сприйняття цієї війни, і дійсно це був побутовий фактор, в першу чергу, це було витіснення війни, і це була, скажімо так, сприйняття війни через призму не ідеології, не там зет-патріотизму, а дійсно з приводу комфортності і залученості тебе до неї, наскільки вона тобі впливає на твоє буденне життя. І це і плюс, і мінус. Плюс це дійсно дуже добре, що вони там не керуються ідеологією чучхей, готові за плошкою риса йти в штикову атаку, абсолютно більшість. З іншого боку, відсутність морального осуду, неприйняття цієї війни у більшості, вона стає дуже гарним підґрутням, дуже таким поживним для майбутнього. Тому що проблема не лише в Путіні. Для нас з вами проблема, на жаль, не лише в цій людині чи істоті, яку я називаю президент. Для нас проблема в російському суспільстві, яке за дуже невеликого збігу обставин може знову піти воювати проти України за президента Собянина. В цьому наша проблема.
Олександре, буквально нещодавно ми були свідками того, що росіяни, вони можуть виходити на вулицю, коли їх турбують якісь їхні побутові питання. Зараз йдеться про протести у Краснодарі, про спроби протестів там у Анапі. Справа в тім, що тут же інше питання. Чи є в Росії потенціал для антивоєнних протестних настроїв? І чи оці мітинги матерів та дружин учасників так званої СВО – це максимум, на що здатне російське так зване суспільство? Ну, дійсно, як ми бачимо, протести – це, власне, не мають поки що політичної ніякої складової. Тобто вони або проти відсутності умов ЖКХ, які були взимку, або проти бездіяльності влади під час, наприклад, повіни, або от під час відключень, або дійсно відсутність ротації і цього дисонансу, який дійсно, ну, навіть росіянам він очевидний, коли, наприклад, вбивця, який був на суворій зоні суворого режиму, виживає якимсь дивом на війні, повертається через півроку і свій спосіб життя продовжує. А ті, хто був забраний насильно під час мобілізації осені 22-го, до сих пір воює, якщо вижив. Тому дійсно цей дисонанс є. Проблема також в тому, що російська опозиція – це опозиція, її основний такий, знаєте, настанова її – це вивчена безпомічність. Вони себе добровільно позначають іноземними агентами. Вони йдуть і абсолютно слідують цим безглуздим законам, які зараз наприймали там екстремісти, терористи, всі, хто можна. Іноземні агенти, зараз їм заборонено брати участь у виборах. Тобто будь-якого людину називаєш іноземним агентом і не допускаєш до виборів, просто на підставі закону. Тому дискредитованість російської опозиції і самої опозиції, і владою, вона дійсно вона витісняє політичні протести і якраз залишає два поля для протестів. Або на основі власних негараздів, або вже крайній варіант пригожинський. Нам би хотілося б другий варіант побачити знову. Ну, слушно, Олександре, я думаю, що ця бездіяльність і така фейковість російської опозиції, вона може стати темою нашого наступного розширеного ефіру, тому що, як на мене, це досить цікаво, особливо ті моменти, які ви вже зазначили про те, як на випередки оці показні іноагенти намагаються всім заявити про те, що їх так називають і всюди це маркувати. Цікава штука, я думаю, що це буде дійсно предметом нашої з вами наступної розмови, а поки що подякуємо вам, Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, був з нами в ефірі. Ну, про російську опозицію напіванекдотична історія є. Це по типу, російська влада публікує новий закон, в якому змушує всіх взяти пляшку і розбити об голову. І російська опозиція оголошує, що в знак протесту розбити пляшку зворотньою стороною. Ну, от приблизно така є позиція. Ігор, як ви пояснюєте оці зростання суми? Коли ми говорили по 2022 і 2023 рік, вони зростали в арифметичній прогресії, тобто поступово. Зараз в геометричній. І вони злітають. Вони злітають тому, що потрібно ще більше людей набрати, чи мало йдуть? Я думаю, є дві причини. Перша, кількість бажаючих зменшилася. Ну і тут все логічно. Якщо менше бажаючих, значить ми будемо стимулювати якимись більшими сумами. Тобто людина подивиться, і оця сума переважить її там страх взагалі йти не на зрозумілу там війну. І вона буде думати, що я ж не така, як інше, мені пощастить, я повернусь, все буде добре, гроші зароблю. І другий момент, тут ще, знаєте, є такий аспект певної змагальності. Сервільності. Тобто кожен регіон хоче продемонструвати центральній владі, що ми найкраще, ми зробимо план. Вислужитися якомога більше. Ми зробимо план, ми наберемо, ми покажемо. Оця ж сервільність, вона характерна для будь-якої феодальної системи, по суті, яка є в Російській Федерації. Є там глава, перед ним треба максимально цю лояльність демонструвати. Я, до речі, нагадаю, ми вже Собяніна згадували, да? Він дуже довгий період часу, мінімальна мобілізація була в Москві, мінімальна. Багато цих речей можна було уникати, потім на нього почали накидуватися там в соціальних мережах, і він
А, підняв ціни, ну, ціни, по суті, да, от на все це. І Б, поїхав в якісь окопи, правда, там жартували, казали, що їх десь під Москвою вирили, і він, типу, там це знімав і розказував, як він спілкується з військовими, що він, типу, на фронті і так далі. Тому що прийшов сигнал з Кремля, що ні-ні-ні, ну, просто гарні дороги там, чи гроші, які ви тут дерибаните і заносите нам, це не варіант. Нам треба інше показати, да, що регіон, Москва, там, одне з лідерів, там є люди і так далі. Оскільки в них інших механізмів, в принципі, немає, то вони будуть ці суми збільшувати і надалі. Потім до цих сум ще додасться ще більший тиск, власне. О, закручування гаю. Звичайно. Мені здається, що це, типу, наступний крок. Особливо після того моменту, коли масштабна хвиля міграції була після першої мобілізації. Чи може російська влада закрутити ці гайки ще більше, щоб поповнити військо, наприклад, заборонити виїзд чоловікам призовного віку, принаймні, ну, про таке повідомляє британська розвідка, чи можуть в Росії закрити кордони? Так, дивіться, насправді вони є закритими. Тобто, або вони є там напіввідкритими. Такого, щоб будь-хто з російських чоловіків зараз може там виїхати кудись за кордон, причому всі будуть розуміти, що це квиток в один кінець. Ну, тобто, людина там виїжджає, щоб не повертатися, а такого не буде. В них же там з паспортами, перевірками, військовими квитками і багатьма іншими речами вони створили таку систему, що типу, хочеш виїжджай, але насправді по багатьом там будуть питання. Не всі зможуть це зробити достатньо легко. Ну, не вийде просто так. Вони ж їх ще, до речі, чим не дають можливості виїжджати? Штрафи, борги, аліменти, і от всі ці речі. Ти просто не на те світло проїхав, тобі ж якийсь штраф висить, і, в принципі, ти вже, поки там все не закриєш, а закрити, ти можеш про нього і не знати. Да? Тобто система дуже сильно порізана. Після того, як оті 600 тисяч, навіть більше, вони масово виїхали. Тоді влада думала, що це не набуде якогось критичного масштабу, а дехто навіть казав, дай хай вони їдуть, типу, це ж взагалі не наші типу, люди, вони б, з них не вийшло б нормальних солдатів, хай вони типу, звалять і там сидять. Але просто що вийшло? Вони виїхали туди, і значна частина з них там почала говорити, хоча б говорити. Ну, звичайно, вони не почали допомагати Україні, але вони хоча б почали там публічно щось говорити, що там в Росії все ненормально, ми втекли, там війна, це не наша війна і так далі. Це от російській владі не сподобалося. Тому в них оцей тиск на сьогоднішній день щодо кордонів, він і так є. Але він буде тепер посилюватися з точки зору приводу на мобілізаційні пункти, щоб вони, типу, підписували добровільні контракти. Тому що аліментники масово туди попадають, просто їх правоохоронці приводять, кажуть, ну, або сядеш, або от дивись, зараз мільйон отримаєш, виплатиш борг, підеш, значить, служити, ще й, скажімо, заробиш. Тобто людей просто таким чином загрібають. Є безліч історій з сел, де розказують. Причому села які? Якутія, Татарстан, там Башкирія. Депресивні регіони. Да, ну такі депресивні регіони, де це просто поставлено на потік. Тобто, де є план, ну це само по собі абсурдно звучить, план по добровольцям. От ти його повинен виконати. І, слухайте, перед цими ж так званими поліцейськими ставлять просто простий вибір. Або тебе заберуть, або ти будеш приводити кожен місяць одну-дві людини, яка буде підписувати контракти. От вони це, в принципі, роблять. Підставляють людей, підкидають наркотики. Вони підписують потім, отримують гроші, але як вони підписали це? Тому що їм просто поставили дилему, там, сядеш на 5 років або там на 10, да? Або вони десь служи, ще й гроші отримаєш. Почуємо про гібридну мобілізацію зараз від Олександра Коваленка, військово-політичного оглядача. Він приєднується до нашого ефіру. Пане Олександр, вітаємо вас в нашому ефірі. Доброго дня. Ми зараз говоримо про гібридну мобілізацію в Росії, як вони грішми заманюють у військо або заохочують іти до війська. Які небезпеки, от я пропоную окреслити, несе це для Росії в даний момент? І зрештою, чи є це небезпека у цьому явищі, якщо воно буде посилюватися і буде йти більше людей туди для України? Для України основна небезпека полягає у тому, що таким чином російське окупаційне командування, вони намагаються не тільки компенсувати втрати, а збільшувати кількість окупаційного угруповування. Тобто в них є план, в них є поступовий план збільшення свого угруповання на тимчасово окупованих територіях України. Зараз це приблизно 530 тисяч. Я нагадаю, що починалось повномасштабне вторгнення з кількістю трохи більше, ніж 180-тисячної групи військ. І ми бачимо, як вони збільшили це за рахунок, в першу чергу, часткової мобілізації 2022 року. І вони будуть збільшувати цю кількість і в
принципі, до кінця 24-го і 25-го. Тобто їх основна мета – це зараз перетворення всієї російської армії з повноцінної армії, з повноцінними штатно укомплектованими формуваннями та підрозділами в такий собі величезний маршовий батальйон, тобто переважно піхотного складу. І це їх така мета, вона полягає у тому, що це єдина, на їх погляд, зараз можливість затягнути війну і затягуванням війни примусити Україну до будь-яких перемовин з Росією, але, знову ж таки, на умовах Росії. А сама ж небезпека для Російської Федерації полягає у тому, що в деяких селах практично вже зникло чоловіче населення, а в невеликих, особливо це, якщо ми говоримо про якісь депресивні регіони, там Якутія, Тува, Бурятія, є такі випадки, коли починають зникати повноцінно чоловіче населення, а в деяких російських регіонах почали домінувати мігранти, легальні, нелегальні, питання, але саме ось така тенденція, вона спостерігається. І дійсно це ще і питання щодо подальшого. Мобілізують не переважно саме ті, хто може працювати, хто може платити податки. Це впливає на економіку, відсутність виплат цих податків. Це в майбутньому буде впливати загально на розвиток країни, в якій саме ось цієї категорії населення, яка може працювати, яка працездатна, вона фактично зникає. Пане Олександре, щоб перекрити оцей брак людського ресурсу, Російська Федерація вербує на війну в Україні іноземців, з мігрантів з Центральної Азії та Африки. Що ви можете сказати про таких військових на полі бою? Чи проходять вони належну підготовку? Також, як відомо, Росія активно залучає зеків. Що можна сказати про цих усіх людей, як про ресурс? Ну, це, я б сказав би так, це переважно м'ясний ресурс. Ось так можна їх назвати. Тому що які найманці вже фігурували безпосередньо в зоні бойових дій в Україні і яких показували навіть по своєму телебаченню пропагандистському росіяни. З Непалу були, з Куби були, з Африки, з різних країн Африки були. Так, Близький Схід, і сирійці були, і афганці були, хто тільки не був. Але в невеликій кількості. Це поки що такий момент, каталізаційний такий момент, коли їх забагато. Ні. Поки що це більш-менш на місяць до тисячі, але вони витягують на найманцях. Приблизно така кількість. Але що таке афганець, що таке африканець, що таке кубінець, що таке непалець в зоні бойових дій? Це величезний бар'єр. Вони мінімально на базисному, в якомусь базисному знанні вивчають російську мову, або вони там спілкуються якоюсь іншою, англійською. Але це не додає можливості, по-перше, їм повністю розуміти ті команди, які надає старший офіцер. Вони не можуть повноцінно виконувати бойові задачі. І вони достатньо підготовки для ведення бойових дій. Навіть не всі росіяни проходять відповідну базову підготовку для участі в бойових діях, а іноземці так тим більше. І тут дуже цікавий момент, до речі, якщо ми вже заговорили про найманців. Під час останньої зустрічі Нарендра Моді з військовим злочинцем Путіним, Нарендра Моді все ж таки вмовив Путіна, щоб щодо індусів було зупинено процеси по вербуванню як на території Росії, так і безпосередньо, щоб ця реклама розповсюджувалася в Індії. Тобто це Нарендра Моді все ж таки непокоїло це питання, і на сьогодні дійсно якості вербування індусів воно призупинилося як мінімум в самій Російській Федерації. Але тим не менш по іншим країнам це також відбувається. Отже, просто вам приклад. Хтось говорить на хінді, хтось говорить французькою, хтось іспанською, португальською. І той, що всіх їх в першу чергу першою хвилею відправляють як м'ясо для штурму позиції.
Так, зрозуміло. Дякуємо вам за участь у нашому ефірі. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач. Пане Ігоре, ми от поговорили на початку нашої програми про ці 2 мільйони, які платять від Москви. А як бути з іноземними найманцями? Це ж теж велика стаття, чи видатків російських? Чи вони їм платять по мінімуму, набирають у неблагополучних країнах? Це там залежить від того, звідки ці найманці. Тобто там є якась певна категорія, які явно отримують великі гроші. Ну от, наприклад, серби. Там воює достатньо багато представників цієї країни, і вони явно приїжджають там не за копійки, які там їм платять. Є ще представники деяких інших країн, але вони йдуть через приватні військові компанії, і я думаю, що в них там виплати немаленькі. Плюс вони займаються ще ж якимись іншими там справами. А переважна більшість, от як історія дійсно з Індією, колега говорив, да? Це історія про те, коли їх або обманом, або відвертим примусом, шантажом, когось просто купують навіть не грошима, а от можливістю отримати типу паспорт, там, да, візу, а для цих людей життя навіть в Російській Федерації, ну, порівняно з тим, звідки вони приїхали, ну, це як там, ну, набагато краще, да, виглядає. І вони йдуть служити туди явно не за мільйони. Вони якісь гроші отримують, але ці гроші дуже невеликі. Там, наприклад, є величезна, кажуть, тут було розслідування російське, до речі, навіть, кубінська діаспора, так звана. Дуже багато кубінців, які приїхали, які приїжджали взагалі, типу, там, в Росію, роботи вони там не знайшли, і тут їм запропонували роботу. І вони, в принципі, ну, а що? Їм же там навішали ще імперіалісти, США, будете проти американців воювати. І от вони пішли. Потім вони записують там жалісливе відео, що нас тут вбивають, взагалі ставляться як до, ну, по суті, до них же ставляться як до тварин, вибачте, да? Вони, навіть самі росіяни, їх зневажають. Обзивають там по-різному, там гонять просто на убой. Але, бачите, багато було мігрантів, і вони цих мігрантів по максимуму вигрібають. До них же зверталися представники Таджикистану офіційні, які казали: припиніть, ну, тобто, от всі ці переслідування і так далі, але росіяни на це просто махнули рукою. Саме через це, до речі, от повертаючись, що ми згадували раніше, в них зараз величезний дефіцит на ринку праці, тому що ці мігранти трудові, які раніше їхали, вони зараз не хочуть їхати в Росію, вони повертаються, втікають з Росії, там платять гроші, щоб виїхати з Росії, вони розуміють, що з великою ймовірністю можуть опинитися типу в російській армії. От тебе паспорт, військовий квиток, і завтра йдеш штурмувати ту посадку. А там же ж кількість втрат там 90%, да, 95%. Тобто їх просто утилізують, і це ще навіть ефективніше, ніж отих, яких беруть там за 2 мільйони. Да, тому що цих взагалі ніхто не рахує. Вони навіть іноді не числяться, в принципі, як громадяни там тієї ж Російської Федерації. А ще, до речі, не факт, що вони потім отримають ці гроші, тому що ми спілкувалися із Кирилом Сазоновим, пам'ятаєш, він розповідав про те, це український військовослужбовець, він розповідав про те, що коли такі найманці, здається, він говорив про найманців із африканських країн, але може помилятися, потрапляли до них у полон чи до їхніх побратимів з інших підрозділів, то вони жалілися, власне, на те, що ніхто їм нічого не заплатив. Ні, так це разова акція, знов таки, розумієте? Головне людину затягнути туди, а далі все. Далі от тобі якийсь пайок, пайка не вистачає, йди мародер, ну, грабуй, по суті, вони ж отак от роблять. А потім ми коли щось тобі заплатимо, але розрахунок який? Як з тими зеками. Пам'ятаєте, яких набирали масово, вже ж вибили там ну, по суті, до нуля. Тобто головне їх швиденько, щоб вони загинули. І, в принципі, питання закрито. Все, план по загиблим. Виконуй план по загиблим. Ви про ксенофобію згадали в російській армії. Коли стало вперше відомо про найманців із Непалу, це був десь травень, ГУР України опублікувала перехоплення, і в цьому перехопленні росіяни називали ось цих найманців угальками із Непалу. Ні, це такі от побутові навіть речі, але ж вони там набувають просто жахливих якихось масштабів. Тому що там яка система працює? До звичайних оцих росіян, які їх беруть. До них же командування ставиться як до бруду. І про це постійно вони розказують. Вони самі сидять на підвалах, їх там змушують не лікуватися, щось робити і так далі. А коли з'являються ще більш безправні, слухайте, дуже ж, ну, відбувається те, що, наприклад, в в'язницях просто кастово створюється система, і оцих, які взагалі не росіяни за походженням, їх взагалі заганяють вниз цієї системи. Тобто їх просто не вважають за людей. Добре, що там от індуси змогли щось записати. Нас тут, значить, привезли, зробили. Бачите, Моді приїхав там, розбирався, іначе, кажуть, зміг повернути. А переважній та більшості байдуже. Дехто може ще якісь гроші отримає за допомогу
домовленості, ми вам прийшлемо якимось мігрантів, можете з них там 30%, 40% типу забрати собі на фронт, а інші хай працюють і нам щось там відстягують. Це ж мафіозні насправді історії. І от росіяни навіть такими речами користуються. Але і цей потік поступово закінчується, тому що ну дурних вже їхати немає. Вони вже розуміють, до чого це призведе і де вони опиняться. Вони не вулиці будуть в Москві прибирати, а вони будуть десь в окопі сидіти без зброї, не споряджені абсолютно, і записувати зал, ну там на залишки телефонів, якісь відео, що нас сюди кинули. Ми взагалі не розуміємо, що відбувається. А тут прийшли якісь люди і питають нас на зрозумілій мові, на українській, да, хто ви взагалі, що ви тут забули? Да? Вони кажуть, нам казали, тут американці, а тут виявляється зовсім інша якась історія. Ну так, приховувати всі ці речі з гібридною мобілізацією, яку ми обговорювали останні 45 хвилин, це реально стає надзвичайно важко для Російської Федерації, навіть і для тих найманців, яких вони намагаються залучати завдяки своїм фінансовим ресурсам. Але все, що ми можемо порадити росіянам, які приходять в Україну воювати, це скористатися програмою «Хочу жити» від Служби безпеки України, здаватися в полон і мати таким чином шанс врятувати своє життя. А вам подякуємо, пане Ігорю, дякую, що ви сьогодні були з нами, обговорювали цю цікаву тему. Це був Ігор Рейтерович, політолог та кандидат політичних наук. Дякую. Дякуємо вам. Далі ми продовжимо тему війни і бойових дій, поговоримо про підготовку українського війська. Понад 130 бригад військових частин є пріоритетними для рекрутингу. Йдеться про усі бригади десантно-штурмових військ, морської піхоти, механізованої бригади сухопутних військ, спецпризначенці та розвідувальні батальйони. Про це повідомив начальник головного управління персоналу Генерального штабу Роман Горбач. В Україні діє уже 28 рекрутингових центрів. За останні два місяці залучення добровольців зросло в 3,5 рази. Пропонують понад 10 тисяч вакансій, шукають, зокрема, водіїв, механіків, спеціалістів з ремонту техніки, діловодів, операторів БПЛА. Що ж, далі поговоримо про один із, мабуть, найпопулярніших зараз напрямків в українських силах оборони – це безпілотники. Як готують майбутніх операторів, як розвивається галузь та чи є ажіотаж – з нами наш наступний гість. Він долучається по відеозв'язку. Це Андрій Ковч, офіцер бойової підготовки 2-ї Галицької бригади Нацгвардії України. Вітаємо вас. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Пане Андрію, то розкажіть про підготовку пілотів у 2-й Галицькій бригаді. Скільки вона триває, чого саме навчають і чи навчаєте ви хлопців та дівчат з нуля? Безумовно, найважливішим для нас – для військовослужбовців, для людей, які відповідальні за військову підготовку пілотів БПЛА, є власне ретельна підготовка будь-якого бійця перед тим, як він виїде на лінію бойового зіткнення. І насправді ми не практикуємо жодного випадку, коли людина не підготовлена, будь це пілот, чи будь це піхотинець, чи будь-хто інший, щоб він виїхав на лінію бойового зіткнення без відповідного досвіду, відповідних навиків. Якщо ми говоримо про напрямок, за який відповідальний я безпосередньо в 2-й Галицькій бригаді, за напрямок підготовки пілотів БПЛА, то тривалість такого навчання після звичайної підготовки, базової підготовки, яка після мобілізації чи після укладення контракту, сама базова підготовка складає понад місяць часу, то далі вже додаткова підготовка пілотів БПЛА може становити проміжку від 2 тижнів часу і аж до 2 місяців, в залежності від того, на якому типі БПЛА буде застосований той чи інший пілот. Пане Андрію, от за вашими спостереженнями, мені здається, що безпілотні українські системи – це один із найбільш популярних напрямків в українському суспільстві, і увага українського суспільства до нього так загострена. А як ви пояснюєте, чому? Чому от такі величезні кількості українців цікаві саме безпілотні системи? Це ж відносно і новий напрямок, ось тільки війська створені були. Самі БПЛА, як по своїй суті, це той інструмент ураження ворожої сили, який можемо, за який ми можемо подбати самі самостійно, як українці. Якщо ми сьогодні говоримо, коли наша армія веде певні військові дії за допомогою артилерії і використовуючи снаряди, які виготовляються за кордоном, то коли ми говоримо про БПЛА, це те, що можуть українці виробляти, на ньому вчитися і це застосовувати. Це, власне, той засіб ураження, який є на сьогоднішній день популярний, в тому числі через те, що насправді він є максимально ефективним
попри свою невисоку ціну. А хто може стати найвправнішим або оператором, або службовцем сил безпілотних систем? Про що я говорю? Кажуть, що тих, хто грають в комп'ютерні ігри, вони будуть найбільш вправними пілотами. Програмісти, вони будуть найбільш доречно там програмувати або працювати із прошивками. Розкажіть, хто ці люди найбільш схильні або кого найбільш охоче бачить у таких підрозділах? Ми в першу чергу бачимо людей мотивованих. Це найважливіша риса, якою має володіти майбутній оператор БПЛА. Відповідно, це може бути різний вік. Це може бути і 25, і навіть 60 років. Але коли ми говоримо про певні особливості керування безпілотним літальним апаратом, коли використання БПЛА здійснюється за допомогою окулярів, це, зокрема, FPV-дрони керуються, FPV-крила, то тут важливий момент, щоб людина фізично могла опановувати і керувати цим дроном. Відповідно, в неї має бути добре розвинутий вестибулярний апарат. Вона повинна дійсно мати такі, мабуть, задатки і навики, як геймери. І цій людині легше навчитися. Але насправді можуть навчитися будь-хто. Головне – мотивація, головне – бажання. От, до речі, є такий певний стереотип, що оператор безпілотника – це людина молода, там хлопець у VR-окулярах, молодий, який, мабуть, цікавився комп'ютерними іграми, як ти зазначив. Скажіть, будь ласка, пане Андрію, у вашій практиці чи серед ваших побратимів є люди старшого віку, які реально мотивовані прийшли, навчилися і зараз класно працюють? Дійсно, в більшості випадків це молоді люди, але у наших підрозділів безпосередньо, які на лінії бойового зіткнення, це є в тому числі і люди старшого віку. А, мабуть, найстаршому практично 60 років на сьогоднішній день. І він абсолютно не гірше літає, ніж це може зробити молода людина. В більшості випадків ви маєте рацію, це молоді люди, їм легше опановувати, їм легше це справлятися з дроном. Але це не є абсолютне правило. Тобто в цьому правилі є дуже багато винятків. І, знову ж таки, старші люди це теж можуть робити. А чи можна самостійно навчитися керувати безпілотником? Зараз чимало тренувальних центрів приватних пропонують такі послуги з навчання. Можна пройти навчання, там отримати сертифікат. Чи приходять до вас новенькі, які вже до цього десь вчилися і вже, можна сказати, вміють працювати із безпілотниками? Так, дуже часто такі люди до нас приходять, є приватні дійсно школи. Як правило, ці школи навчають літати на мультироторному дроні, дроні більш відомому як Mavic чи Autel. Курси навчання на такому дроні складають там, від 5 максимум до 10 днів часу. Є багато приватних курсів. Люди можуть перед тим, як прийти і підписати з нами контракт, відчути, чи це є їхнє. Але, знову ж таки, приходячи до нас, мобілізовуючись в Сили оборони, зокрема, Національну гвардію, людина, яка висловила своє бажання, що я хочу бути оператором БПЛА, але таких курсів не проходив і не маю, але маю сильне непереборне бажання, то зрештою ми до такої людини, звичайно, прослуховуємося і відправляємо на певні базові курси. Коли ми розуміємо, що ця людина здатна, готова опановувати базові навики, далі ми продовжуємо навчання найбільш складнішим типах дронів. Коли говорять про безпілотні системи і БПЛА, то ключове – це літати і вміння літати. А з чого взагалі складається навчання? І що найголовніше в цьому? Важливо ж не тільки літати, а орієнтуватися в просторі, розумітися на цілях, можливо, і фізична підготовка є, і ще щось. Що є ключове у цій роботі і в підготовці? На мою думку, найважливішим і ключовим є стресостійкість. Але, безумовно, базові навики, знову ж таки, приватні школи, про які ми згадали, надають можливість підняти дрон, пролетіти, посадити дрон чи влетіти в ціль. Коли ми вже говоримо про навчання, яке вже, можна сказати, тренуванням безпосереднім в умовах, наближених до бойових дій, тут процес значно якби складніший. Є певні методи, технології, які, ну, безумовно, в силу певних причин ми тут в ефірі не будемо проговорювати, так? Але вони максимально наближають майбутнього бійця, майбутнього військовослужбовця, який на лінії бойового зіткнення буде уражати чи техніку, чи живу ворожу силу, наближають до тих умов, в яких він буде перебувати
безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Це вибір позиції, це правильний зліт, це, знову ж таки, правильне піднесення, підвезення БК до позиції. Всі ці моменти, вони є вкрай важливими, і навчання, і підготовка безпосередньо перед виїздом є також важливим. А як вам здається доречніше, пане Андрію, чи має пілот БПЛА бути універсальним? Я маю на увазі вміти працювати із безпілотником-розвідником, із FPV-дроном. Чи краще навпаки от зосереджуватися на своїй, на своєму конкретному спрямуванні і працювати з цим, тому що специфіка дуже різна? Скажімо так, не той пілот, який вміє літати на Мавіку та на мультироторному дроні, зможе летіти на крилі. Тому, відповідно, безумовно, виховуються спеціалісти, які мають певні навики і певний свій рівень. Відповідно, ми на сьогоднішній день формуємо таким чином екіпажі, коли в кожного військовослужбовця своя окрема роль. Він може підстраховувати один одного, безумовно, але в умовах бойових вони виконують чітко свої завдання і ті навики, які для них є більш прийнятними, ті навики, які вони краще опанували, вони, власне, і застосовують, і працюють з тими дронами і типами дронів на лінії бойового зіткнення. В пасажирській авіації і в бойовій авіації є от питання нальоту. Перед тим, як уже дійти безпосередньо до виконання певного завдання, потрібно налітати певну кількість годин. Вони вимірюються десятками. Чи є стандарт у вас, скільки потрібно налітати? І коли вже, от як Яся зазначала про те, що приватні компанії проводять курси, скільки бажано налітати, от якщо проходите курси у приватних компаніях, перед тим, як іти уже безпосередньо до війська? Ще раз повторюся, не обов'язково нальотувати в приватних компаніях. Можна прийти до нас без навиків нальоту, але ми для себе обрали певний такий стандарт. Так? Коли людина навчається, і ми бачимо, що це вже пілот, ми розуміємо, що для нього потрібно безпосередньо налітати на симуляторі не менше там, 27-30 годин, і відповідно в живих умовах, в умовах вже зі справжнім дроном, цей наліт має складати не менше, ніж 40 годин. Тоді в такому випадку, в принципі, цей оператор БПЛА, цей пілот є максимально ефективним і з відповідними навиками. Наскільки велика необхідність для пілотів постійно вдосконалюватися, постійно підлаштовуватися під цей прогрес усіх пташок, які розробляють і наші інженери, і креативні ідеї? Як потрібно вдосконалювати свої вміння? Адже реально техніка постійно прогресує, на щастя, в Україні. І, відповідно, пілоти також мають весь час бути в тонусі. Цілком вірно. Тут десь до слова про Нацгвардію. Більшість наших підрозділів має таку можливість, що ми є в постійній ротації. Тобто ми їдемо на лінію бойового зіткнення, перебуваємо там певний період часу, пізніше повертаємося для певного відпочинку. І справжній бойовий пілот, він повинен бути постійно в русі. Тобто на лінії бойового зіткнення відпрацьовує, повернувся, в нього тут практичні заняття, практичні навчання, практичні навики. Більше того, у нас відбувається постійна комунікація з багатьма виробниками українських дронів, де ми надаємо певні свої рекомендації, фідбеки, знову ж таки, формуємо певне технічне завдання для них, розуміючи ті чи інші особливості, які зараз є на фронті. Ситуація на лінії зіткнення, вона з кожним днем, вона різна, вона дуже динамічна, тим більше, якщо ми говоримо про БПЛА, про дрони, про цей напрямок, який далі продовжує розвиватися, і, напевно, цьому не буде ще меж. Як і в будь-якій справі, у військовій справі важлива інновація. От коли дивитися на закордонний досвід, чи є такий закордонний досвід, на який варто звернути увагу, і до яких країн і їхніх практик придивляється ваша, зокрема, бригада? І чи придивляється, чи, можливо, українські напрацювання вже є винятковими і не варто дивитися на той захід або схід? Ви знаєте, ви щойно відповіли на своє запитання. Безумовно, ті навики, якими володіють на сьогоднішній день українські пілоти, ці навики, якими володіють на сьогоднішній день інструктора по підготовці пілотів БПЛА,
Ну, мабуть, та не мабуть, а це точно 100%. Жоден військовослужбовець країни нашого союзника, країн НАТО чи Сполучених Штатів Америки не має цього досвіду, не має цих знань. Насправді, той досвід, який ми маємо сьогодні, він максимально передовий, і всі інші представники військових сил, збройних сил країн наших союзників навпаки переймають його у нас. Як би ви відзначили про типи, ви декілька разів згадували типи БПЛА, і крило, і спостережні, і ті ж FPV. З чим найважче от новачкам впоратися, і що потрібно зробити, щоб ось цю важкість подолати? Ну, насправді, новачку ніхто не дасть відразу летіти на крилу. Тобто він все одно буде проходити певні етапи навчання. Якщо він добре опанує, скажімо, мультироторний дрон і готовий буде переходити до FPV-дрону, то тоді він буде далі рости. Навчитися на крилі складно, безумовно, і питання взагалі рівня польоту крила найскладніше, найвідповідальніше, на мою думку. І ще ось важлива річ, відколи безпілотні системи стали окремим родом військ, не так багато і часу минуло. От що змінилося? Що ви побачили, куди пішли зміни? Я думаю, що змінився рівень завдань. Ми, як і до введення, до запровадження цього роду військ на офіційному рівні, наші підрозділи активно використовували безпілотні літальні апарати. А власне, що з моменту вже затвердження на офіційному державному рівні, ми змогли в принципі відпрацювати різні рівні завдань. Тобто це і відпрацювання різноманітних ділянок, це відстані, це особливості підльотів. Тобто це все удосконалюється, і воно на сьогоднішній день воно вже кодифікується. Відповідні методології запроваджуються, стає більш системним цей процес. Дякуємо вам дуже, пане Андрію, що ви долучилися до нашого ефіру. Будемо сподіватися, що ви своїм прикладом і своїми розповідями сьогоднішніми надихнули людей зацікавитись, принаймні, справою безпілотних систем чи принаймні задонатити на дрони для наших захисників. Ми вдячні, що ви розповіли нам цікаві речі про внутрішню кухню і підготовку. Це був Андрій Ковч, офіцер з бойової підготовки 2-ї Галицької бригади НГУ. Дякуємо вам. А ми поговоримо про те, що ми так не втомлюємося дякувати нашим захисникам, які постійно перебувають на фронті і боронять нас, але при цьому і військові, і цивільні розуміють, що жодна війна, вона не може тривати вічно. Тож, чи дійсно її гаряча фаза може скінчитися вже навіть у цьому році, це буде далі наша основна тема нашої великої розмови. Ніхто не погодиться на війну, яка триватиме ще 10 років. Про це заявив президент Володимир Зеленський. За його словами, гарячу стадію можна спробувати завершити до кінця цього року. Своїм баченням про наближення миру в Україні глава держави поділився в інтерв'ю британському телеканалу BBC. Я вважаю, що якщо ми будемо об'єднані і будемо йти, наприклад, по формату саміту миру, ми можемо закінчити гарячу стадію війни. Ми можемо спробувати це зробити до кінця цього року. План буде готовий. План буде готовий у будь-якому випадку. Ми хочемо це зробити. Якщо він призведе до закінчення гарячої стадії війни, це буде дуже правильно і дуже сильно. Це залежить від нас, ми підготуємо план. Але план повинен бути об'єднаний з партнерами, це залежить від їх бажання. Щоб ніхто не грався в свої ініціативи закінчення війни.
Зміцнити Україну, дозволити бити вглиб російської території, відкинути Путіна, а потім запропонувати йому угоду. Це складники мирного плану, який, на думку екс-прем'єр-міністра Великої Британії Бориса Джонсона, міг би реалізувати Дональд Трамп у разі його переобрання. Про це Джонсон написав у колонці для видання Daily Mail. Путіна слід змусити відступити до кордонів перед повномасштабним вторгненням 2022 року. Решта України буде визнана вільною країною, яку слід якнайшвидше прийняти до ЄС та НАТО. Путін натомість зможе заявити про перемогу своєї військової операції. Також може бути запроваджений спеціальний захист російськомовних в Україні. Після завершення війни українські підрозділи замістять 70 тисяч американських військових, які зараз розташовані в Європі. Це зменшить оборонні видатки США. Джонсон зазначив, що висловлені ним пропозиції не є мирним планом Трампа, але можуть ним стати. При цьому політик висловив упевненість, що Трамп здатний зупинити війну на умовах правильних для України та для Заходу. Детальніше про це поговоримо з Олексієм Буряченком, кандидатом політичних наук, а також керівником Міжнародної асоціації малих громад. Він у нас у студії. Олексій, вітаємо вас. Да, вітаю, друзі. Я пропоную на початку розтлумачити ось цю заяву президента, що ніхто не погодиться на війну, яка триватиме 10 років. Росія нам намагається нав'язати 10-річну війну зараз, ще 10-річну, оскільки ж 2014-го почалася. Ні, ну, направду, Росія також дуже страждає від війни і, перш за все, економічно. Вона, ну, ні для кого не є секрет, тим паче для наших глядачів, що були прилаштовані там експортно-імпортні потоки, да, з багатої Європи, де вони отримали, ну, там 200-300% іноді маржі, створювали політичні кризи, отримували потім ще 500%, до абсолютно інших ринків Азії, Китаю, Індія, де значно більша логістична складова, де діють санкції, де вимушені торгувати через тіньовий флот, якщо говоримо про ту саму нафту, плюс інфляційні процеси в самій Російській Федерації, плюс перевід національного в Нацбанки резервів з євро та долара на юані, що робить залежним російську економіку від нестабільності в Китаї, який тільки-тільки вийшов з рецесії. На Росії нелегко. Більше того, це тільки ми зараз говорили за наслідки цієї програшної війни проти України, да, стратегічно. А якщо брати, що Російська Федерація вже, по суті, поступилася своїм традиційним геополітичним впливом на африканському континенті, на Близькому Сході, візьміть ту саму Вірменію, Вітвіськ, деокупацію Азербайджаном Нагорного Карабаха, де стояли також окупаційні російські війська, Середню Азію, куди зараз повноцінно заходить хто би думали, ну, типу, що вони показують, що це їхній найбільший другий партнер Китай. Китай, саме Китай зараз заходить в усі зони геополітичного впливу Російської Федерації. Тому ті, хто просуває оцю думку про те, що там нерозривна дружба між Китаєм та Росією, повірте, там просто васальні взаємовідносини, і Китай користується слабкою Росією. Якби вони були такими друзями, що би Ван І запросив прем'єр-міністра нашого колегу на декількаденний візит, ну, це абсолютно міністра очевидно. Міністра закордонних справ, тільки поправлю вас. Да, перепрошую, міністра закордонних справ. От, а відносно 10 там літньої війни, ви знаєте, це ж об'єктивно. Це війна виснажує нас, це війна виснажує наших партнерів. Європа, так вона і не перейшла на військові рейки, так вона і не вийшла на обіцяні навіть боєприпаси артилерійські, там великого калібру, там, які там мільйон в рік, пам'ятаєте, була обіцянка. Сполучені Штати знаходяться в періоді там певної політичної турбулентності, да? І хоча ухвалений вже той самий макрофін, от, але
8 місяців ми боронили ворога без цього макрофіна. Да? І зараз, навіть з інформацією, яку дає офіційно наш президент під час інтерв'ю іноземним ЗМІ, є 14 бригад, які недоукомплектовані, обіцяної нашими партнерами західними зброї. Тому, якщо б Україна автономно могла виробляти усю номенклатуру зброї в необхідній кількості, і в нас би, давайте відверто скажемо, вистачило б людей, то ми б могли більш бути вільними, да, в своїх, скажімо, діях. А ми, так, ми залежні по багатьом компонентам саме з підтримки наших західних партнерів. Тому ми маємо враховувати певну політичну кон'юнктуру і можливості наших партнерів і бажання наших партнерів відповідно до нашої подальшої підтримки. Тому що, ну, наші ж претензії, пам'ятаєте, які і наш президент, і наше там верховне військове там політичне керівництво має там до тих самих Сполучених Штатів, що вони, звичайно, дуже нам допомагають, вони є нашим найпершим і найбільшим донором, але вони не дають те, що обіцяли. І не в той срок, і не в тій кількості. І наші претензії в тому числі носять, ну, об'єктивний характер. Тому, як на мене, дуже правильно, що ми зараз вже маємо дипломатичну, перш за все, ініціативу. Це зараз нагадую про саміт миру, по формулі миру, який пройшов в Швейцарії. Тому що зараз, по суті, це є єдиним дипломатичним планом врегулювання російсько-української війни, який лежить на великому геополітичному столі. І ми маємо зараз продовжувати реалізовувати цю ініціативу, готуючись до другого саміту миру, про що, в принципі, і каже наш президент. Але, скажімо, це ж не статика. Цей план все одно має враховувати позиції сторін. І от до другого саміту ці доопрацювання з партнерами якраз і будуть показувати динаміку наших взаємовідносин. Навіть те, що ми забезпечуємо двопартійну і двопалатну підтримку України, що ми не провалюємось, да, от в таку якусь підтримку однієї з сторін або одного з кандидатів, і навіть зараз на фоні виборчих перегонів в Сполучених Штатах здійснюємо багатоденний візит до Китаю, це і говорить про те, що ми тримаємо цю політику, дипломатичну ініціативу і намагаємося знайти баланс інтересів для того, щоб забезпечувати собі з великою відсотком суб'єктності свої власні інтереси. Тому що якраз, як на мене, саме зараз Україна за протягом всієї своєї там історії незалежності має найбільшу політичну суб'єктність. Нас готові приймати багато країн, світових лідерів, і, мабуть, найголовніше, ми готові їх збирати на власних майданчиках за власної ініціативи. Ну, я думаю, що відносно завершення гарячої фази це правильно, це один із кроків на шляху до того справедливого миру, до якого ми так прагнемо. Але чи може бути дипломатичне рішення самодостатнім механізмом для завершення російсько-української війни? Чи все ж таки дипломатія, вона йде слідом за тією силою, за підсиленням від наших партнерів, в тому числі за дозволом використовувати західну зброю вглиб російської території, і тоді вже дипломатія зафіксує те, чого нам вдалося досягнути на полі бою. Точніше, чого сторонам вдалося досягнути на полі бою, тому будьмо реалістами, і тут теж оцінювати будемо тверезо ситуацію. Знову ж таки, це переплетені дуже речі. Дипломатія, політика, військова компонента. І те, що ми сьогодні з вами зазначали вже не один раз, позиція і як України, як і наших партнерів, так і наших ворогів, вона не статична, вона динамічна. І тому, звичайно, якщо ми маємо, наприклад, отримувати той самий дозвіл бити вглиб території Російської Федерації на всю можливість західної зброї, ну, звичайно, це там певний геймченджер, який повпливає на політичну складову. Якщо НАТО прийме рішення закрити частину кордону, ну, на прикордонні, вибачте за тавтологію, да, знову ж таки, системами НАТО, да, Петріот і так далі, по суті, зробивши для нас таку певну безпілотну зону від російських ракет,
Це той самий геймченджер на полі бою військової компоненти, яка також точно вплине на політичну складову. Але політична складова, дипломатична складова, вона також буває різною. Про деякі, скажімо, питання, я глибоко переконаний, все одно потрібно вирішувати силовим шляхом. Що ми так чи інакше не зможемо, допоки є Путін, допоки є його режим, скажімо, повністю тільки за допомогою дипломатії повернутися навіть до кордонів 22-го року. Давайте будемо реалістами. Про кордони де там 91-го я взагалі мовчу. От. Але якщо скомбінувати дипломатію, політику і військову компоненту, і плюс зробивши тему перемоги України, досягнення справедливого миру для України частиною тієї самої політичної повістки в тих самих Сполучених Штатах, в Європейському Союзі, щоб вони були зацікавлені максимально в нашій перемозі, то тоді, да, тоді в нас є великі шанси значно деокупувати значну частину нашої території, отримати вигідну для нас, скажімо, зону розмежування, а далі потім, можливо, використовуючи досвід того самого Азербайджану, йти потім по лінії там дипломатичного вже врегулювання, якщо не вийде, як зробив Азербайджан, піти по силовому сценарію. Направду немає, і це наші глядачі мають зрозуміти, немає палички в чалочки чи єдиного сценарію, який нас в будь-якому випадку на 100% приведе до перемоги. Але є паралельні треки, по яким звичайно ми продовжуємо працювати. Абсолютно. От, до речі, про паралельність цих треків. Зараз вони мають бути саме паралельними, чи варто робити на чомусь більший акцент? Класне питання. На політиці зараз варто більше робити, як нібито і здається, що робиться, чи, зокрема, на бойових діях більший акцент? Ми вже щойно відповіли на це запитання частково, да, що це як канат переплетений. Да, воно, ну, його неможливо відділити, тому що воно одне від іншого не працює. Через бойові дії ми отримуємо підсилення політичних позицій. Через десь політичну, дипломатичну перемогу ми отримуємо підсилення військових позицій. Ну, це взаємовигідна історія. А от відносно дипломатичних ініціатив, їх комбінування, це і цікава, абсолютно цікава ваша думка. Тому що формула миру Володимира Зеленського, формула миру України, да, за якою ми йдемо і очікуємо справедливого миру для себе і справедливого покарання для Російської Федерації, вона може частково інтегрувати в себе зараз ті ініціативи, які є у світі. От прийшла цікава ініціатива від Бориса Джонсона, да, Трампу, де є багато для нас, ну, як на мене, цікавих пунктів. Да, є резонансні, да, є багато, ну, запитань без відповіді. Припустимо, що це за захист російськомовного населення? Ну, у мене немає відповіді, направду, на це запитання, при всій повазі до Бориса Джонсона. Або, припустимо, я не чув, знаєте, якого компонента? Відповідальності. Міжнародного трибуналу не чув. Відшкодування 100% збитків не чув в цьому плані. Тобто, є чим його підсилювати. Але якщо завтра, припустимо, в цьому концепції, то не план, то концепція, нариз, пропозиції, да, пропозиції, бачення. Абсолютно, то не план. Тут це важливо, розумієте? Якщо там завтра з'явиться озвучений Джонсоном інтеграція української формули миру, це буде вже абсолютно інша історія. Там будуть українські пріоритети. І воно не може бути тотожне, тому що наш план, він україноцентричний апріорі. А те, що запропонував Борис Джонсон, це про світову безпеку з америкоцентричної позиції. Це про відновлення Америки, якщо хочете. Це пріоритети Сполучених Штатів. Це як два кола, да, які зараз частково вже мають спільну якусь площину. Але, звичайно, вони накластись один на одного в жодному випадку не зможуть. Тому що позиції Сполучених Штатів, вони глобальні. І вони не можуть бути тотожні до позицій України. Але точно це коло синхронізації може збільшуватись. Та сама історія, до речі, зараз відбувається прямо з Китаєм. Давайте тоді детальніше це і обговоримо. З нами зараз Богдан Ференс, експерт із міжнародних питань. Вітаємо вас. Вітаю вас.
Отже, візит Дмитра Кулеби до Китаю – це про що? Це про налагодження діалогу, про це про обмін думками, заслуховування пропозицій, розмову. За час Великої війни, там це, якщо я не помиляюсь, на найвищому рівні спілкування буде між українськими делегаціями і предметно також те, що саме Китай запросив українського голову МЗС. Які цілі у української і які цілі у китайської сторін? Я думаю, для України, для нас важливо дійсно з одного боку прокомунікувати нашу позицію щодо контексту російсько-української війни. Я думаю, там китайська сторона з цим обізнана, але все ж таки, коли відбуваються такі візити in person, що називається, да, це набагато більш продуктивніше і така комунікація. Ну і друге, нам потрібно також заміряти, власне, про що говорять китайські партнери і колеги, так скажемо, в публічній площині і бажано в непублічній площині. Я не думаю, що там позиція Китаю змінилася за останній час, і вона, можливо, і не зміниться в найближчій перспективі. Але, тобто, да, пряма комунікація навіть з представниками тієї країни, яка, на жаль, продовжує співпрацювати з Російською Федерацією, вона є допоміжною в контексті якраз розуміння, що відбувається. От після особливо таких візитів, як Орбан здійснив, да, спочатку до Києва, до Москви, до Пекіну, потім зустрівся з Трампом. Ну і, власне, щодо інших, тих чи інших комунікаційних елементів, які відбуваються довкола контексту російсько-української війни. Тому, це дійсно в рамках нашої дипломатії важлива складова аргументація щодо того, яким чином ми вбачаємо завершення російської війни. Ну і б, це також замір і розуміння, де зараз, да, позиція і в китайської сторони, і яким чином далі ми можемо принаймні співпрацювати щодо тих питань, де в нас є схоже бачення. А в чому ви бачите схоже бачення? Або в чому може бути, з яких питань з Китаєм? Де точки перетину? Ну так, точки перетину. І ким або чим зараз є Китай от в процесі врегулювання війни? Китай є полюсом сили, Китай є гравцем глобальним. Тому однозначно це може подобатися чи ні, але Китай впливає на світові процеси. Ми розуміємо, це перше. Да? Ну і друге питання – це дійсно залежність Російської Федерації від Китаю, особливо технологічна, фінансово-економічна залежність. Вона, ця залежність, дає інструменти і певну впевненість для, наприклад, західних лідерів, що Китай має, знову ж таки, певні інструменти впливу на Російську Федерацію. Я думаю, що вони обмежені, ці інструменти впливу, водночас позиція Китаю, як і інших, до речі, великих глобальних гравців, таких як Індія, таких як Бразилія, то ті країни, які, на жаль, продовжують співпрацювати з Російською Федерацією, але в той же час намагаються балансувати і також співпрацювати з західними країнами, зокрема і Сполученими Штатами Америки. От, власне, їхня від їхньої позиції залежить, я думаю, ще більше подекуди, ніж від позиції деяких європейських країн щодо контексту російсько-української війни. Але поки що я не бачу передумов, щоб ці позиції змінювалися. Ми бачили візит, на жаль, да, прем'єра Моді, прем'єра Індії до Росії. Це означає, що також йде боротьба, певна конкуренція між Китаєм, між Індією. І Індія керувалася своїми інтересами для того, щоб більш поглиблена співпраця, особливо в енергетичній сфері, не відбувалася між Китаєм і Російською Федерацією. Тобто кожна країна, в першу чергу, дбає про свої інтереси, про свою сферу впливу, але потрібно, знову ж таки, ви зазначали, що може бути спільного, але ми ж запрошували Китай взяти участь у саміті миру, так? Зараз, я думаю, така ініціатива щодо там підготовки другого саміту миру, вона також включає максимально широку присутність представників різних країн. А ця зустріч, цей візит Кулеби, він наблизить нас до того моменту, що ми все ж таки на другому саміті миру побачимо китайських представників? Я думаю, якщо будуть певні передумови, чому ні? Тобто, да, ну, ближ спроби китайської сторони стати медіатором, вони були, на мою думку, ну, неуспішними, скажімо так.
Тому що такі візити човникова дипломатія з боку Китаю на другому році повномасштабного вторгнення, знову ж таки для Китаю, в їхній логіці системі координат, це лише один з елементів глобального пазла, в рамках якого вони хотіли посилити своє позиціонування як миротворців. Тобто не вбачаючи відразу досягнення результату, знову ж таки, на мою думку. Тому не виключено, що вони і надалі будуть намагатися притримуватись такої стратегії. А наскільки показовим і важливим сигналом є те, що Дмитро Кулеба поїхав до Китаю саме на запрошення свого китайського візаві Ван Ї? Тобто це була ініціатива китайської сторони? Це важливо, значить, є підстави, є зацікавленість, є предмет для обговорення. І в рамках двостороннього формату співпраці, знову ж таки, нагадаю, ми продовжуємо співпрацювати економічно, технологічно з Китаєм. Дрони ми ж закуповуємо в Китаї також. Це також боротьба серйозна з росіянами, які також закуповують дрони в Китаї. Тому тут, я думаю, може бути і візит у відповідь після візиту нашої делегації на чолі з міністром закордонних справ в рамках дипломатії. Це така дуже поширена практика, скажімо так. Дякуємо вам, пане Богдане, що долучилися до нашого ефіру. Будемо стежити за результатами цього візиту і разом з вами обговорювати його в нашому ефірі надалі. Дякуємо. Це був Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань. У Олексія Бориченка є коментар, правильно? Да, тому що, як на мене, питання нашого візиту до Китаю – це безумовно перемога нашої дипломатії. Безумовно. Тому що, пам'ятаєте, як російська пропаганда завжди розказувала, що та Україна не суб'єктна, та їх там керують з Вашингтону, їхні там старші партнери. А як вам візит до Китаю? В цьому контексті. Які самі ж запросили нас. Ну, мені здається, це вже якраз приклад тонкої китайської гри, направду. Ми ж чудово знаємо, що відбувався цілий ряд комунікацій, в тому числі і телефонний дзвінок між президентом і Сі свого часу. А після цього Сепіга, бувший заступник керівника Офісу президента, а зараз заступник міністра зовнішніх справ, проводив цілий ряд перемовин з китайською стороною. Тобто, коли ми, скажімо так, працювали по напрямку там G7, саміт миру, паралельно для нас невідомо, скажімо, не опублічено відбувався трек налагодження взаємовідносин з китайською стороною. Абсолютно вірно. Я думаю, що, скоріше за все, Китай сам проініціював сказати, що це ж... Давайте скажемо, що це було з нашої ініціативи. Ну, так буде красиво. Я думаю, що наша страна погодилась на цю умову. Так, можливо, ми готуємо ґрунти до зустрічі Володимира Зеленського та Сі? Ви буквально зірвали з язика. Китай, в Китаї традиційна дипломатія, яка крок за крок, степ-бай-степ, звикла йти без якихось там різких кроків та проривів. За такою спочатку кісінджерівською, челночною дипломатією, дипломатією взаємозв'язків, телефонною розмовою між президентом, зараз відбувається не ритуальна, не одноденна візит до Китаю, а багатоденний системний візит, суть якого вже оголосив вже з Китаю, до речі, наш міністр зовнішніх справ Кулеба. Вже є перші результати, і він вже, в принципі, сказав пріоритети. Це, звичайно, досягнення миру і, скажімо так, більше розуміння Китаю, української формули миру і спонукання до більш рішучих дій в завершення війни. Направду, от ви щойно запитували, а який же ж інтерес Китаю? А направду інтерес Китаю зрозумілий. Тим паче він же ж не один день вже в темі. Хоча китайська делегація не прилетіла в Швейцарію на саміт миру, пам'ятаєте, була дуже успішна зустріч в Джиді, де було одночасно Сполучені Штати, Європейський Союз, Індія і Китай. Унікальний був реально майданчик, де окрім спільних перемовин вже були двосторонні перемовини між українською делегацією, яку очолював Андрій Єрмак, і, відповідно, між делегацією з Китаю. Я більше, ніж переконаний, що на наступному саміті миру, звичайно, буде Китай. Так, можливо, не на рівні Сі, можливо, на рівні того самого Ван І, да? От, але я думаю, що за наслідками цього декількаденного візиту буде готуватись
безпосередня зустріч двох лідерів – Сі і Володимира Зеленського. Інтерес Китаю простий. Дипломатія, можливість для посередництва, можливість для статусу, реалізації статусу миротворця – це те, направду, що хоче Китай. Це підвищить його на геополітичному рівні. Це дасть йому додатковий поштовх в спілкуванні відповідно з тою самою Сполученими Штатами і з Європейським Союзом. Це неможливо недооцінювати. А для нас дуже важливо, щоб на фінальній стадії Китай був учасником перемовного процесу. Можливо, навіть дав свій майданчик. Але найголовніше, щоб він був гарантом того, що про що домовляться Російська Федерація виконувала. Тому применшувати суть цього візита 100% не потрібно. От я хочу розвинути вашу думку щодо практичного залучення Китаю. Коли українське суспільство може зрозуміти, що все йде так, як треба? Коли Китай що зробить? Запропонує, от як ви зазначили, свій майданчик для перемов? Коли Китай, можливо, там обмежить щось Росії? Як українське суспільство збагне, що все відбувається от так, як і заплановано, і в тому напрямку, в якому треба? Я думаю, що наше суспільство зрозуміє, ну, ми десь, можливо, підкажемо, за наслідками саме візиту, коли би в Китай. По реакції, по наслідкам зустрічі саме китайської сторони. Чому? Глобальний юг орієнтується, глобальний південь орієнтується на Китай. Якщо Китай покаже глобальному півдню на скринам Середньої Азії, Океанії, Близького Сходу, що він в діалозі знаходиться зараз з українською стороною, ще й більше того готується прийняти участь в саміті миру, можливо, бути країною-гарантом і так далі, то якраз країни глобального півдня, вони доєднаються більш дієво до другого саміту. І це вже буде не 101 країна та організація, а, припустимо, 130 140 країн. І це буде дуже серйозним маркером, тому що це скаже Путіну, що 3/4 країн світу, ну або там 2/3, залежності від кількості дійсно країн, які приймуть участь, стоять на позиції української формули миру і тим самим буде здійснювати тиск на всіх міжнародних майданчиках, в тому числі на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Чи приблизиться нас до справедливого миру? Та, звичайно, так. Просто ще раз і ще раз хочу звернути увагу наших глядачів. Немає ідеального універсального рішення. Ми зараз цей шлях, по суті, зараз будуємо самі. І він є унікальним. І дійсно, я думаю, що якщо Китай особисто, ну, скажімо, да, прийме участь в найближчому саміті міра і долучить своїх, відповідно, партнерів, то ми будемо мати дуже непоганий сигнал, як мінімум, до того, що казав наш президент, про те, щоб досягти припинення гарячої стадії війни. Зараз маємо нагоду почути ще одну точку зору. З нами Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Вітаємо вас, пане Валерію. Вітаю вас, друзі. Слава Україні! Героям слава. Слава! Як ви, власне, оцінюєте роль Китаю, держави у миротворчому процесі? І Кулеба, власне, під час цього візиту, як мету, називає діалог, в першу чергу, і, так би мовити, намагання уникнути конкуренції мирних планів. А чого очікуєте від цього візиту ви? Вітання окремо Олексію, дякую, слухав вашу думку щойно. І, ну, тут хочу сказати деяке застереження стосовно того, чи Китай може виступити гарантом безпеки. Категорично ні. Вважаю, що Китай ніколи не буде гарантом безпеки України. Він буде гарантом безпеки Росії. Так, мабуть, слушніше сказати, але не долучати Китай до переговорного треку ми не можемо в силу різних обставин. Справа в тому, що у нас вкрай непрості відносини з Китаєм впродовж останніх 12 років. Вчора це підтвердив Кулеба. Жодного візиту очільника закордонного відомства за цей період не було. Рахуйте, 12 років до Китаю ніхто із наших очільників закордонного відомства не літав. Це не дуже правильно. І у нас була проблема навіть із послом, якого призначили лише минулого року після розмови з Зеленського і з Сіндзіпіном. Втім, в будь-якому випадку торгові відносини з Китаєм завжди були на високому, достатньо високому рівні. Якщо взяти до уваги прес-релізи фінальні закордонних відомств України і Китаю, вони якраз і різняться в цій частині, де Китай наголошує на тому, що ми ж залишаємося вашим найбільшим торговим партнером. Так і є.
вони купують найбільше нашого зерна. Так і є, це правда. Вони купують найбільше, і вони були ініціаторами підписання Чорноморської зернової угоди через те, що їм вкрай потрібна була українська кукуруза. Це вони Росію примусили сісти за стіл переговорів і підписати угоду із Організацією Об'єднаних Націй Туреччиною. Ну, а ми також окремо підписали, без підписання з Росією. А сьогодні, коли НАТО і ми фактично забезпечуємо безпеку у Чорноморському регіоні для проходження суден, то навіть це питання зникло з китайсько-бразильського плану, на якому наполягає Китай. У Китаю своє бачення завершення війни. Якраз Ван Ї поточнює, що три умови, які висунув Сін Цзіпін, вони лягли в основу китайсько-бразильського плану, який складається з шести пунктів. Ну, в принципі, ви з ним знайомі. Тому Китай не буде нашим гарантом, він буде гарантом Росії, але Китай буде третьою стороною на перемовинах, про що раніше сказав президент Зеленський. Також про це сказав Віктор Орбан, а це рахуйте позиція Москви. Зокрема, обоє політиків, і президент України Володимир Зеленський, і прем'єр-міністр Угорщини наголосили на тому, що третіми сторонами під час переговорів мають бути Європейський Союз, Сполучені Штати Америки і Китай. Тому зараз ми просто бачимо в логічній послідовності ті дії, які мають відображати підготовку до переговорного треку. Єдине, що Китай висунув жорстко свої умови і сказав, що на сьогоднішній день вони не бачать поки що можливості початку переговорного треку. Для мене це означає, що Китай ще раз зафіксував уже в режимі офлайну для України ті вимоги, які він ставить, для того, щоб війна припинилася. Зараз буде тривати дискусія, чи можемо ми їх прийняти чи ні. Пане Валерію, а чи бачите ви реакцію Росії, як Росія сприймає візит українського міністра закордонних справ до Китаю? Чи не намагалася вона перешкодити цьому і нашкодити цьому процесу перемов? Дискредитувати важливість цього або візиту? Так. На цю хвилину я не бачив жодної реакції на візит Кулеби до Китаю. Ну, точно, я не знайшов її, принаймні. Друзі, буквально моніторив цю історію перед включенням на ваш канал. Але що хочу зазначити, що Кремль доволі позитивно відгукується на ініціативу Володимира Зеленського розмовляти навіть з Путіним. Ну, але є там одна така, знаєте, закавика, як завжди, Кремль не може без цього. Вони поточнюють, що вони хотіли б бачити конкретні пропозиції від України щодо переговорів, потім вони будуть визначатися. Я вважаю, що сьогодні в Кремлі путінський режим розділений як мінімум навпіл, частина з яких сповідує жорсткі принципи дотримання Стамбульських угод, а інші саме китайського, як вони називають, плану урегулювання української кризи. Ну, так називався тоді цей план Сі Цзіпіна ще в 23-му році. І двічі про це говорив Лавров. Зараз, ймовірніше за все, до цієї позиції пристає і Пісков, тому що заяви від Кремля лунають різні. Є навіть і ті, хто входить в замах Лаврова, але кажуть, що ні-ні, ніяких переговорів бути не може. Тобто вони демонструють, знаєте, таку двоякість. Швидше за все, дійсно, через непогодження між собою, бо частина режиму прагне продовжувати війну для збереження влади, інша частина хоче її заморозити, дійсно заморозити на умовах китайських, а китайські умови – це заморозка війни. Фактично, тому що з плану китайсько-бразильського зник перший пункт, який, зокрема, передбачав витримання суверенітету і цілісності будь-якої країни на підставі статуту Організації Об'єднаних Націй. Зараз вони фактично натякають, вони прямо не говорять, але натякають, стає за умову, що має бути зупинка війни. Ніяких бойових дій, ніяких провокацій, ніяких атак по цивільних. Це якраз прописано в китайсько-бразильському плані. І це може відповідати інтересам частини тієї кремлівської еліти, яка погодиться саме на такий варіант. Це до певної міри розпочне діалог про зняття санкцій з Росії, Китай на цьому наполягає. Чий буде верх? Я думаю, що все ж таки сьогодні має більше шансів на просування цієї історії у відносинах Росії і Китаю саме китайська пропозиція – замороження війни. Як буде формувати Україна цю позицію? Звісно, буде залежати від того, як нам західні партнери будуть передавати зброю. Бо якщо брати до уваги інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил України в виданню The Guardian, пана Сирського, він, власне, сказав, що якщо Крим буде окупований, деокупований, а для цього є багато передумов на сьогодні, дійсно така спецоперація готується публічно, головне управління розвідки це говорило неодноразово, то переговірні позиції будуть дещо іншими. Не можу сказати, що вони означатимуть повне виведення російських військ з території України, але суттєво буде змінена диспозиція і однієї сторони, і іншої.
Також своє бачення запропонував і екс-прем'єр-міністр Великобританії Борис Джонсон. Він вірить у те, що Дональд Трамп, який може прийти до влади у Сполучених Штатах знову, може закінчити війну в Україні. І Джонсон оприлюднює таке покрокове бачення. Ми вже домовились не називати це планом, тому що це пропозиції чи якісь варіанти. Як це нібито можливо зробити? І якщо коротко, передбачається там кордон 2022 року на момент повномасштабного вторгнення, вступ України, частини України до НАТО і дивний особливий захист для російськомовних і дещо таке потеплішання стосунків із Російською Федерацією на міжнародній арені. Як ви вважаєте, чи можна всерйоз розглядати це бачення? Як ви, власне, ставитеся, яку точку зору маєте з приводу ось цього бачення Бориса Джонсона і наскільки це реалістична історія на майбутнє? Довкола цього матеріалу є багато думок і конспірології. Багато критики. Там є навіть така версія, що нібито Зеленський підняв слухавку, набрав Джонсона і сказав: Джонсоне, домовився з Трампом про дзвінок мій йому, так? А ти там опублікуєш якийсь план, можливо, він там десь буде прийнятий для України. Повірте, версії просто купа. Я, власне, роблю свої висновки стосовно появи цього матеріалу. По-перше, матеріал з'явився у колонці після другої зустрічі Джозефа Байдена, Бориса Джонсона із Дональдом Трампом. Безумовно, матеріал був погоджений з Трампом. І однозначно той план, я все-таки називаю це планом, Джонсона, який він опублікував, це є план Трампа. Читайте план Трампа. Хоча багато хто зі мною не погоджується, але враховуючи те, що сьогодні Борис Джонсон ставить за мету повернення у велику політику, він це робить саме через співпрацю із республіканцями. Як кажуть завжди, історично це склалося, що британські консерватори були ближче до республіканців, ніж до демократів. І Джонсон сьогодні робить ставку на Трампа. В політиці завжди варто на когось робити ставку. То Борис Джонсон однозначно буде діяти в інтересах Трампа. І цей матеріал опублікований саме для Трампа і про Трампа. Тому, коли ми там говоримо, що це ідеї Бориса Джонсона, друзі, ставка, знак дорівнює із кандидатом від республіканців Дональдом Трампом. Тим паче сьогодні у виданні «Тайм» виходить дуже гарний аналітичний матеріал, в якому написано про те, чого нам варто очікувати. Так, тобто історія відносин України із Америкою трампівською або часів Трампа буде непростою, якщо він переможе. Але, слава Богу, шанси у нього суттєво зменшилися. Що стосується там ідей повернення до кордонів, якихось явних 22 року, тут я скажу, що це якраз питання дискусії. І ми бачимо зараз позицію, яку може зайняти Трамп. Це, до речі, дуже потужний сигнал для Росії, тому що в такий спосіб зараз Борис Джонсон передає привіт і Путіну від Трампа, мовляв, дивися, можеш підтримувати, все буде окей. І нагадаю, що Борис Джонсон, попри те, що ми його ніжно називали Джонсонюк, дуже прихильно відгукується про Росію. Дякую вам, пане Валерію, що ви поділилися і своїм баченням. Я думаю, що буде ще не один мирний план і пропозиція, яку ми побачимо і будемо аналізувати, тому що за останній час вони починають з'являтися просто таки, як гриби після дощу. Але, мабуть, найбільш гарячою фазою буде момент саме американських виборів і після них. Тому готуйтеся до наступних включень до наших ефірів. Дякуємо вам за участь. Дякую. Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», був разом із нами. Олексій, до речі, а як ви пояснюєте, чому цих планів і ініціатив стає дедалі більше і більше? Інколи це явище і називають ще політичним спамом і так далі. Як слід це оцінювати? І ще от варто посередництво. Зараз я дивився, навіть почали писати наукові роботи і дисертації із цієї медіації або посередництва. Чому саме варто Україні залучати посередників для спілкування з Росією? І чому більше є ось цих планів і ініціатив? Правду, зараз дуже важко щось в науковому сенсі внести в питання там дипломатичної медіації чи посередництво. Все це, направду, вже було, починаючи там від конструкції перемовних процесів, яким чином вони реалізуються, хто з якою метою це робить. Тобто, щось прям такого нового, навряд. Але для наших глядачів потрібно зазначити, що не кожен посередник, направду, є посередником.
і потрібно дивитися, що саме в суті пропонується. Да? Тобто хтось це робить для свого політичного позиціонування. Наприклад, Орбан, здається, що це робить просто для того, щоб конвертувати свій там тимчасовий оновлений статус голови Євроради. Да? І, в принципі, йому це вдалося. А отримує спротив. Але йому це вдалося. Сформував буквально третю групу в Європарламенті. Так, там недостатньо ще там голосів, щоб на щось впливати. Скільки там? 87, якщо я не помиляюсь, там 720. Але все одно третя група ультраправих якраз за рахунок такої, такої глобальної челночної кісінджерівської дипломатії. Там, да? Від Трампа до Сі, від Москви там, до Северного Кіпра, який там був присутній на зустрічі в Нагорному Карабахі, куди він летів, це чудово знаєте. Ну, одним словом, а що він, а який його реальний план? Нуль. А його немає. Ну, от є ще президент Ердоган Туреччини, він теж має свій план презентувати. От, я про що кажу, потрібно дивитися в суть. Або людина просто намагається монетизуватись, конвертуватись за рахунок да, геополітичних ініціатив, це одне. Ну, і це нормально, ну, багато хто це робить. А якщо це якась реальна ініціатива, от від Джонсона, в принципі, це досить реальна, як на мене, ініціатива, це зовсім інше. Те, про що говорить Китай, враховуючи його, ну, знову ж таки, геополітичний статус, це також реальна, все ж таки, пропозиція, таке бачення. Тому, направду, їх і зараз багато, і ви абсолютно праві. Їх буде ще більше. А буквально два слова, повернучись до Китаю. Ми от почули, пан Валерій включався, да? Ми почули, що на два полюсних варіанти розвитку подій. Да? Мій варіант, який, ну, скажімо так, більше ставить на українську дипломатію, на те, що Китай все ж таки буде більш гнучким і доєднається до процесу врегулювання, і версію Валерія, який каже, що в принципі Китай представляє більше Російську Федерацію. Як на мене, то все одно, скажімо так, чим більше буде ближче до виборів Сполучених Штатах, чим більш пекельною буде політична боротьба, тим все одно ці позиції будуть трансформуватись. От чому, друзі. Це те, що ми зараз показали дві полюсні версії, це прямо на зараз. Через місяць все може бути абсолютно по-іншому. А як ви думаєте, чи є ще там країни-гіганти і серйозні такі можливі посередники, які ще досі не показали свого обличчя? Вичікують листопада, принаймні. Ну, звичайно, є. Звичайно, є це Індія. І все ж таки, можливо, навіть Британія буде більш ініціативною, да, тому що ми бачимо з приходом лейбористів, зараз вони починають активізуватись на геополітичній мапі. Якраз наш президент буквально нещодавно був в Лондоні. Тобто всіма своїми діями вони показують, що цей ізоляціоністський тренд, який там був, ну, по Брекзиту, да, реалізований, що вони його, ну, відсувають в сторону, скажімо так. І вони готові зближатися з США, з Європейським Союзом. А питання України вони взагалі визначають питаннями, ну, майже не номер один своєї зовнішньої політики. Тому що біля нового прем'єр-міністра Британії по праву руку сидів хто? Президент України Володимир Зеленський. На цьому засіданні хто не вірить, підніміть інтернет і подивіться. Тобто це також цікаво, оскільки Британія має, ну, серйозну історію, серйозні спецслужби і серйозний військовий компонент. Так чи інакше, з силою Британії неможливо не рахуватись. От. Але, так би мовити, да, наостанок, розуміючи, що наша бесіда доходить вже до кінця, все одно я хочу побажати нашому президенту, нашій дипломатії максимальної хладнокровності, максимального професіоналізму, тому що викликів на цьому шляху до миру
миру на його складній дипломатичній ниві буде надзвичайно багато. Направду, про це, я думаю, можна буде зняти потім якийсь надкасовий фільм, який просто покаже ту боротьбу бульдогів під ковром, яку ми навіть сьогодні ще не бачимо. Тому що, ну, на мене, скажу зараз контроверсійну річ, можливо, навіть потім про це пожалію, що Борис Джонсон, пропонуючи Трампу цю таку проамериканський такий нарис, що це взагалі через силу вирішити російсько-українську війну, дати Україні всю зброю, зняти всі обмеження, а потім говорити з російською стороною вже з позиції сили, це цікавий план, але реалізується, ну, скажімо, реалізувати подібні ініціативи можна буде вже виключно без Путіна. Тому що я не вірю, що Путін готовий буде прийняти тотальну поразку в разі реалізації успішної такого плану. А от потім на Російську Федерацію Штати можуть використати тараном проти того самого Китаю, на безпутінську Російську Федерацію. Тому Україні потрібно дуже багато геополітичних варіантів прораховувати наперед і все одно намагатись триматись той самий баланс, хоч іноді зробити це дуже важко. І важливо не зосереджуватися на якомусь одному кандидату Сполучених Штатів Америки, оскільки точно, на 100%. Варто дивитись, приглядатися і до демократів, і до республіканців, оскільки у них ще й в парламенті така своєрідний баланс сил. Тому ліпше дослухатися і до тієї іншої сторони. У нас все ж таки взаємовідносини не з кандидатом від республіканців чи від демократів. У нас взаємовідносини з державою Сполучені Штати. Наш безпековий договір між ким підписаний? Між державою Україна і державою Сполучені Штати. Тому, звичайно, ввалювати з підтримкою якогось одного кандидата дуже небажано. А, до речі, про залученість Сполучених Штатів Америки, що таку річ запитаю. Вона коли зросте? Коли в них завершиться виборчий процес? Коли це варто очікувати? Чи після інавгурації президента? Бо зараз Америка зосереджена на виборах на своїх. Ні, все нелінійно, знову ж таки. Все нелінійно, все дуже динамічно. І я думаю, що якщо б все було б рівненько, то якраз якогось відчутного підсилення ми б не відчули, причому незалежності від того, від якої партії кандидат би виграв. Саме зараз, під час виборчої боротьби, виборчих перегонів, конкуренції думок, конкуренції ініціатив, а тема України так чи інакше, вона є номер один зовнішньою політичною темою під час виборів в Сполучених Штатах, саме зараз будуть формуватися сильні позиції як у демократів, так і республіканців по темі підтримки України. Дякуємо вам велике за участь у нашому ефірі. Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, а також керівник Міжнародної асоціації малих громад. А далі поговоримо про нові підходи, які шукає Росія, коли намагається здійснювати свої дронові атаки. Нещодавно застосувала новий невідомий дрон. Про нього розкажемо детальніше. Українські фахівці досліджують уламки російського безпілотника невстановленого типу, який сили оборони збили над Києвом в ніч на 20 липня. Фото дрону опублікувало видання Defense Express. Він суттєво відрізняється від ударних дронів Шахет-136, які Росія масово застосовує для атак по Україні. Це БПЛА з розмахом крила понад 4 метри, оперенням на балках, штовхаючим гвинтом та фюзеляжем квадратного профілю. Цікаво, ми зараз бачимо фотографії, як виглядав цей безпілотник. За цими ознаками дрон схож на розвідувальний, але він рухався на гранично малій висоті 20-30 метрів, що характерно для ударних безпілотників. Втім, уже найближчим часом будуть встановлені його бойові можливості, характеристики, виробник та компоненти. До нашого ефіру приєднується Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Вітаємо вас у нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, як ви зустріли оцю звістку про застосування Росією нового безпілотника? Вони щось нове вигадали, чи вони поліпшили уже старе, чи що це було? На будь-яку дію завжди є протидія. Власне, ви пам'ятаєте перше застосування шахедів? Противник мав значні успіхи по
ураження нашої інфраструктури і, зокрема, терору цивільного населення. Протягом дуже швидкого періоду часу силам оборони вдалося налаштувати мегапотужну, я вважаю, протидію. І на сьогоднішній день запуски всіх шахедів не завершуються успіхами для ворога. Відповідно, оскільки противник розуміє, що таку-то кількість ракет ми можемо збивати, і одночасно треба застосовувати більшу кількість для того, щоб певна частина цих ракет долетіла. Противник розуміє, що шахеди не приносять бажаних до нього результатів. Так чи інакше, аналізуючи те, що є в його країн-партнерів на озброєнні або технічні рішення, які він може передати, противник намагається перебрати на себе і застосувати проти України. Спочатку експериментально, в разі досягнення успіху, масштабувати закупівлю виробництва і застосовувати вже більш масово. Але я впевнений в тому, що сили оборони, зокрема протиповітряні сили, справляться з будь-якими загрозами, які надходять від ворога. Єдине важливо розуміти, що те, що ми можемо закрити самостійно, ми це обов'язково зробимо. Те, що чим мають допомогти наші партнери, це потрібно дипломатам досягати за рахунок повної підтримки фронту, бо саме фронт формує перемовну позицію для наших дипломатів. Я маю на увазі додаткові системи Петріоти, боєприпаси до них, портативні системи протиповітряної боротьби і багато чого іншого, що дозволяє виявляти ворога і знищувати, як на землі, так і в повітрі. А як ви бачите із своєї бойової практики, росіяни застосовують власні напрацювання, чи вони запозичують у своїх там партнерів з того ж Ірана або інших осей зла? В росіян свого нічого майже немає. В них є або вкрадене, або куплене, яке вони потім інтегрують і починають виготовлювати, зокрема, і в себе на території Російської Федерації за рахунок військово-промислового комплексу підприємств, які входять. Тому скажу так, що рішення, які ми бачимо зараз в повітрі, деякі технічні моменти були вкрадені в Україні до початку війни, ще до 2014 року. Деякі були закуплені в країн, умовно, партнерів Російської Федерації, і зараз вони виготовлюють їх на своїй державі. Що ще важливо усвідомити, розуміти, що противник так чи інакше проводить ряд модернізацій, і успішні зразки, які показують себе на фронті як розвідувальні ударні ефективно, намагаються максимально масштабувати виробництво. Але, до прикладу, ланцети. Так, це грізна зброя, яка налаштована для знищення наших артилерійських засобів, наших легкоброньованої і броньованої техніки. Так чи інакше, перші місяці застосування були для росіян конче ефективні. Це об'єктивна реальність і правда. З часом ми навчилися, як маскувати техніку, як облаштовувати позиції, і як робити так, щоб максимум знизити вогневий вплив цих безпілотників противника по наших позиціях, по нашій техніці. Пане Юрію, Росія останніми місяцями дуже сильно посилила свою розвідувальну компоненту у вигляді БПЛА. Російські дрони-розвідники «Орлани» висять там в повітрі буквально годинами, і ми не завжди в змозі їм протидіяти. Скажіть, будь ласка, чи напрацьовується зараз цей механізм, і в чому головні труднощі, тому що вони дуже високо? Їх складно збити через це? Скажу вам так, що це питання в кількості протиповітряних засобів. Якщо ми візьмемо вузький відтинок фронту, візьмемо 5 бортів наших розвідувальних типу крило, 5 бортів противника, відтинок часу 7 днів. За ці 7 днів, на жаль, Сили оборони втратять 5 бортів, противник втратить 3. 2 в нього залишиться. Плюс-мінус. Чому так? Тому що противник має набагато більшу кількість протиповітряних засобів і номенклатуру боєприпасів до них. З дорогих засобів типу ТОРТ, ракета вартує $1000, противник може собі дозволити стріляти по матриксу 350, тобто коптеру цивільного призначення, який здійснює розвідувальну функцію. Але в зв'язку з тим, що в Україні брак боєприпасів, як завжди, українська нація є талановита, починає креативити. Доки політика домовляється, і ми отримуємо додаткові протиповітряні засоби, про це казав і голова держави, Сили оборони налаштували протидію за рахунок наших безпілотників, якими на поточний момент на всіх відтинках успішно збивають як розвідувальні, так і ударні засоби БПЛА противника. Тому, знову-таки, вдруге повторюю, на будь-яку дію є протидія. З українською нацією, неймовірною, талановитою, розумною, я впевнений в тому, що ми суттєво позбавимо ворога присутності в повітрі за рахунок як розвідувальних, так і ударних засобів. Відкритим питанням залишається авіація противника, яка є достатньо грізною зброєю, і без дозволів по нанесенню вогневого ураження за рахунок високоточної зброї по території Російської Федерації, зокрема по литовищах ближнього базування, нам не вдасться в короткостроковій перспективі суттєво знизити присутність саме ворожої авіації. Але і в цьому питанні
Як ви бачите, на Росії бавовна відбувається майже щоденно. Це свідчить, що ми наростили спроможності, зокрема, і по дальньому ураженню в глибині Російської Федерації військових об'єктів за рахунок своїх безпілотних систем. Юрію, от ви зазначили, що російські ланцети перші місяці були грізною зброєю, однак українське військо знайшло ще методи протидії. Зараз в інформаційному просторі, зокрема і високопоставлені українські офіцери, акцентують увагу на російських цих розвідувальних безпілотниках, як вони шкодять. Чи можна сказати, що зараз от російські розвідувальні безпілотники стали нести більшу загрозу, ніж ці бойові ударні? Чи коректно так говорити? Чи це у медіа просто акцент змістився? Я думаю, що це змістився, скоріше за все, акцент. Чому? Тому що основний принцип, який бачиш, стріляй, так? І противник за рахунок своїх розвідувальних засобів, а він наростив як лінійку їхню, так і якість. Якщо переважно там ще рік назад це були орлани, зараз це суперкамери, зараз це зали, вони виконують різні функції, детально розкривати не будемо. Нехай ворог думає, що ми також не знаємо, але тим не менше. Тобто, так чи інакше, за рахунок того, що противник може бачити, він більш ефективно може наносити вогневі ураження і ударними засобами, ланцетами, і, зокрема, своєю авіацією. Але так чи інакше, недовго залишилося противнику панувати в повітрі саме розвідувальним засобом. Позбиваємо. От про «бачиш, стріляй». Давайте зараз поговоримо про те, що хочемо бачити ми. Зокрема, ви та ваші побратими дуже часто наголошуєте на тому, що надзвичайно важливо отримати саме нічні коптери, що вони дуже потрібні нашому війську. Будь ласка, поясніть, чому і наскільки складно працювати вночі. Що стосується застосування, тут знову коптери – це поняття таке широке. Давайте скажемо так. Є розвідувальні засоби коптерного типу. Їх потрібно мати в кількості для того, щоб противника бачити в нічний час. Користуючись темнотою, противник так чи інакше збільшує свою активність в тилових частинах, зокрема, за рахунок переміщення, резервів, підвезення боєприпасів і всього необхідного для того, щоб продовжувати бойові дії проти України, нарощувати свої зусилля. Відповідно, розвідувальні засоби коптерного типу дають можливості бачити ворога вночі. Якщо ми вночі бачимо, до прикладу, нічні FPV-дрони дають можливості наносити високоточне ураження противнику на різну дистанцію від лінії бойового зіткнення. Тому дуже важливо їх мати в кількості. Якщо спроможності Україна наростила дуже суттєво поденних FPV-коптера, якщо порівнювати літо 2023 року, на пріоритетних напрямках для ворога сили оборони мали один коптер, противник на один наш коптер мав 5-6 своїх. На поточний момент один до двох або один до одного, а на деяких відтинках сили оборони навіть мають перевагу. Точно так само треба зробити і з нічними FPV-коптерами. Так, вони дорожчі, так, їх дещо складніше пілотувати, але вони максимально ефективні. І треба пам'ятати, що засобів БПЛА, як і іншого озброєння, не буває багато. Тому ми маємо той сталий баланс засобів для ефективного виконання бойових завдань за рахунок військової допомоги наших партнерів, за рахунок того військово-промислового комплексу, який є в Україні, і приватних компаній, що виготовлюють та поставляють війська озброєння, зокрема засоби ПЛА, і, звісно, за рахунок кожного, хто переглядає цей ефір, за рахунок кожного українця. Тож, друзі, тримаємось під стрій, зберігаємо єдність. Тільки так можемо забезпечити позитивну динаміку. Так, пане Юрію, не можемо не приєднатися і не закликати наших глядачів підписатися на телеграм-канал Юрія Федоренка і стежити там за зборами, які хлопці з Ахіллесу відкривають на різноманітні дрони, якими потім вражають російську техніку і викладають ці відео. Долучайтеся обов'язково за можливості до зборів. Дякуємо вам, Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів Ахіллес 92-ї окремої штурмової бригади імені Кошового. Дякую. Отамана Івана Сірка був разом із нами. Про економічні наслідки війни, бойових дій, про те, як вона шкодить, як все це виправити, поговоримо далі. За час повномасштабної війни українська економіка втратила 2,5 мільйони офіційно працевлаштованих осіб, повідомили в уряді. Натомість для забезпечення щорічного зростання ВВП до 2030 року на 7% необхідно додатково залучити 4,5 мільйони працівників. Про це заявила заступниця міністра економіки Тетяна Бережна на зустрічі з представниками
представниками Міжнародного валютного фонду. І проблема не лише у вимушеній міграції. Рівень безробіття в Україні перевищує 14%. Це майже вдвічі вище, ніж до повномасштабної війни. Держава має допомогти людям адаптуватися до змін на ринку праці. Необхідні для цього заходи – модернізація трудового законодавства, створення курсів для опанування нових професій, стимулювання підприємницької діяльності. Зараз до нашого ефіру долучається Іван Ус, експерт з міжнародної економіки. Вітаємо вас в нашому ефірі. Раді бачити. Доброго дня, студія. Рада вас бачити. Вітаю всіх телеглядачів. Пане Іване, чи є якась приблизна цифра, на яку опираються демографи, на яку опираєтеся ви в своїх економічних розвідках, коли говорите про кількість населення зараз в Україні і скільки людей наша держава недораховується через війну? Ну, дійсно, знаєте, це одне з найважливіших питань зараз, тому що ми розуміємо, що перші тижні початку повномасштабної війни значна кількість громадян України виїхала. І я з України, я нагадаю, що тоді, завдяки в тому числі нашим партнерам, які відкрили свої кордони, не було додаткових паспортних перевірок. І це означало, що люди просто виїжджали і вже потім, опинившись на території Європейського Союзу, вирішували питання щодо отримання своїх паспортів. Тобто вийшло так, що статистично назвати чітку цифру дуже-дуже важко. Тому, безумовно, є приблизні розрахунки, по яким також були дискусії, щодо щонайменше 4 мільйона виїхало, потім навіть цифра і 8 лунала мільйонів. А потім вже більш-менш почалась, як то кажуть, нормалізувати ситуація щодо отримання документів. І вже з другої половини 2022 року навіть Державна прикордонна служба, вона фіксувала факт, що люди радше повертаються до України, ніж виїжджають з нею. Тим не менш, зараз ми розуміємо, що населення України, ну, дехто називає, що 37 мільйонів цифру, можливо, вона трохи більше, трошки менше, але ми розуміємо, що там 42, про які казалось раніше, ми і близько, на жаль, не маємо цієї цифри, тобто давайте приблизно 37 мільйонів те, що ми маємо, і, безумовно, це створює проблеми, скажу так, для економіки, тому що проблема нестачі трудових ресурсів – це перше, що, власне, виникає на поточному часі. А чи можна загалом підрахувати зараз або навести правильну цифру, скільки ми маємо населення? От про що йдеться? Або які методи будуть застосовуватися? Як ви ставитеся до того? Знаєте такий метод, як кажуть, за споживанням хліба, за використанням сім-карт? Яким чином порахувати і визначити, скільки зараз українців в Україні? І наскільки це буде репрезентативно? Ну так, і оце ці методи. Безумовно, такі методи існують, як споживання електроенергії, також можемо зазначити, тобто аналізується, скільки людей може споживати таку кількість, але все це відносно, тому що давайте так, беремо там сім-карти, так, дуже гарний метод, але, ну, прямо скажемо, не у нас достатньо людей в країні, які мають не те, що дві, а три і більше сім-карт. І виходить так, що їх будуть рахувати як трьох чи чотирьох людей, по факту це одна людина. Що стосується споживання хліба, це ближче навіть, ніж сім-карти, але також є люди, які мінімізують вживання хліба, чи взагалі стараються цього не робити, принаймні щодо білого хліба. Тобто ми розуміємо, що також це не дасть нам очікуваної відповіді, тому що тут похибка, як то кажуть, в застосуванні підходу. Але все одно приблизно, знаєте, можна дивитися, скільки людей там елементарно користуються громадським транспортом, скільки людей там відвідують різні магазини. Тобто, в принципі, теоретично, звісно, можна це розробити. Єдине, що, знаєте, тут же проблема яка ще? Що в Україні, по великому рахунку, дуже давно не було перепису населення. І багато хто казав, що це робилось, це до початку, не лише повномасштабне, взагалі до початку війни 2014 року, тому що тоді можна було краще маніпулювати з кількістю потенційних виборців і таке рішення, і таке інше. Тобто виходить так, що ми дуже давно, здається, 2001 рік, ми останній раз, тобто 23 роки тому, мали перепис, і після цього, як то кажуть, десь приблизно рахували, статистика, безумовно, з'являлась в тому числі і на держав,
на мову в Державній службі статистики, інших органах, але все ж таки, як на мене, до будь-яких підрахунків були питання. Існує взагалі чимало прогнозів щодо скорочення населення в Україні. І один із останніх – це, за даними ООН, населення України скоротиться до 15,3 мільйона до 2100 року. Звісно, в Інституті демографії такі показники називають песимістичними. Так, відверто кажучи, здається і мені. Завжди будемо сподіватися на краще. Але... Божевільними навіть, а не... Так. Але що можна робити вже зараз? Що можна... Як можна діяти, щоб не допустити такого, такого катастрофічного скорочення населення в Україні? Так, звісно, є фактор війни, ми не можемо прогнозувати цю історію, і ми на нього вплинути також не можемо. Але які механізми уряд економічні може застосувати? Ну, дивіться, дійсно погоджуюсь і з Елею Марленіною Лібановою, і з Інститутом демографії про те, що це не якийсь занадто такий чорний прогноз, чи дуже-дуже сумний, тому що попри те, що так, у нас до повномасштабної війни було від'ємний приріст населення, тобто населення ставало менше через те, що помирали більше, ніж народжувалось нових людей, через те, що фактор міграції присутній, але я б не сказав би, що настільки сильна буде відмінність, тобто, ви знаєте, якщо навіть оця приблизна цифра зараз 37 мільйонів, ну, це ж означає, ну, більш ніж двічі скоротиться населення, тобто навряд чи таке можливо. Що треба робити? Ну, по-перше, знаєте, треба, щоб все ж таки, щоб там не було, був, ну, не те, що промінь надії, а було візуалізація того, що, перше, війна не вічна, і друге, після завершення повномасштабної війни буде відбудова України, а більше, це і діалог з нашими партнерами, про те, що, знаєте, ось ви ж хочете, щоб люди не були у вас, а щоб повернулися в Україну, і якщо ви хочете, щоб вимушені біженці з України через війну повертались в Україну, ви повинні сприяти відбудові країни, щоб люди розуміли, що зараз тут може бути непоганий, скажімо так, економічне зростання, і якщо ви перебуватимете в Україні, то ви зможете бути бенефіціарами цього економічного зростання. Тобто, як на мене, безумовно, безпекова складова найважливіша, але друге – це чітка візуалізація того, що економіка буде розвиватись, вона і зараз розвивається. Давайте відверто, так, ми мали 2022 рік падіння економіки там майже на 30%, але вже 2023 рік у нас було незначне зростання, і 2024 рік з усіма прогнозами міжнародних інституцій зростання також матиме місце. Тому казати, що така вже погана ситуація в економіці, я не можу. Громадяни, які виїхали, вони це також бачать, бо, знаєте, ніхто не відміняв правила, що де народився, там і згодився. Адже все ж таки, якщо певні спогади пов'язані з Україною, якщо є відчуття, що тут дійсно будуть і інвестори, і сприяння Україні відбудовують, тому що, як, знаєте, колись в етері одного арабського телеканалу спілкувався з польським експертом ще в 2022 році, і він сказав таку фразу, що для Польщі буде справою принципу зробити все, щоб в Україні була відбудова, хоча б тому, що ми розуміємо, що Україна рятує нас. Якби не Україна, російська армія була б в Польщі, і тому для нас важливо, щоб Україна, як кажуть, за ту послугу, яку вона робить Заходом, вона отримала економічну підтримку. А далі процитую канцлера Німеччини Олафа Шольца на конференції з відбудови України, коли він сказав, що допомагаючи Україні, ми допомагаємо ЄС, адже Україна буде в Європейському Союзі. Тобто той факт, що Україна буде в ЄС, вже розуміють навіть лідери провідних економік Європейського Союзу. А отже, це черговий аргумент того, що в Україну повертатись можна хоча б чому, тому що це буде в перспективі ЄС. І все одно, ось повернусь до цієї фрази, де народився, там згодився, тобто тут буде легше адаптуватись до реалії, адже це рідна земля для тих, хто виїхав. Пане Івана, поясніть, будь ласка, от з економічної точки зору таку кореляцію. Падіння числа населення в країні призводить до падіння ВВП або не призводить до його зростання. Однак в Україні ми спостерігали до російського вторгнення першого. З нульових років було пішло падіння населення, однак відбувалося зростання ВВП, а подекуди навіть і стрімке зростання ВВП. Як таким чином відбувалося тоді?
І що робити зараз, щоб ці кореляції хоча б були приблизні як в нульових? Ну, дивіться, що відбувалось власне в ті періоди, що Україна, вона в 90-ті роки, вона трансформувалася. І оце падіння, яке було у нас там до, давайте так, глобальної кризи, яка була наприкінці 90-х, можливо, трохи далі, там, 2002 рік, отак, то це було пов'язано з тим, що економіка України переналаштовувалась з реалій Радянського Союзу, які призвели до краху Радянського Союзу, до реалій, власне, ринкової економіки, статус якої ми отримали в 2008 році. І, відповідно, от якраз початок нульових років, це був період, коли Україна змогла переналаштуватись, змогла знайти себе в світовій економіці, знайти свої ніші в цій економіці. І коли ми стали більш ефективними, то, відповідно, і результат став краще. Тобто, знаєте, тут можна порівняти з сільським господарством. Там є дуже популярний такий термін врожай з центнеру. Тобто з гектару, вибачає, з центнера, з гектару, тобто скільки ми врожаю, збираємо з одного гектару. І може бути так, що у вас буде менше гектарів, але через підвищення рівня врожайності ви будете отримувати кращий результат. Та це саме можна перенести на економіку України. Тобто коли Україна змогла адаптуватись до нових реалій, то відповідно і знайти себе вже в ринковій економіці, то відповідно у нас і почалася ситуація, коли до 2008 року у нас було доволі суттєве зростання. Так, там були проблеми з імпортом, а що і було занадто велике негативне сальдо, але тим не менше було відчуття, що економіка росте і якби зростала вона непогано. Потім фінансово-економічна криза, ще одна глобальна вже кінця нульових років, а потім, як то кажуть, від неї відходили і більш-менш стабілізація десятих, потім війна, на жаль, вплинула на те, що не такий розвиток був гарний, але все одно Україна демонструвала непогані показники до початку повномасштабної війни. Тобто, в принципі, оце вміння адаптуватись, яке Україна вже неодноразово демонструвала, воно серед іншого і призвело до результатів, коли, маючи стабільне зниження населення країни, ми при цьому демонстрували зростання нашого валового внутрішнього продукту. Пане Іване, але якщо говорити про економіку, потрібно в першу чергу говорити про робочі руки, які будуть цю економіку піднімати. І Євросоюз, власне, від скорочення населення рятують мігранти. І це економічні мігранти, і біженці українські, які влаштовуються також на роботу у країнах, в яких зараз вимушено проживають. І в Україні також демографічна криза може частково з часом вирішуватися за рахунок тих робочих рук, тих мігрантів, яких ми будемо запрошувати із інших країн. Безумовно, Україні слід готуватися до того, що мігранти будуть. Хоча б чому? Тому що ми йдемо до Європейського Союзу. В Європейському Союзі мігранти – це основна проблема. Вони все ніяк не можуть, як то кажуть, поділити квоти на прийняття мігрантів. І тому Україні слід готуватися, що, можливо, мігранти також у нас будуть. Єдине, що ми розуміємо, що більшість мігрантів, які приїжджають до Європи, вони прагнуть опинитись в Німеччині або в Великій Британії, тобто в таких великих економіках, або там Франції. А що стосується інших країн Європи, то тут, як то кажуть, вони не хочуть затримуватися, і навіть, здавалось би, непоганих економіках, таких як Італія, а вони використовують її суто як то кажуть, перевалочну базу для того, щоб далі поїхати на північ. Тому Україні в контексті нашої євроінтеграції слід готувати до того, що певні квоти будуть і на нас. Це, до речі, може бути гарний аргумент євроінтеграції України, коли ми скажемо, дивіться, що ми готові, враховуючи нашу потребу в робочих руках і в людях, яких спочатку через війну, а потім через, можливо, відсутність певних перспектив ці люди виїхали, але нам люди все одно потрібні будуть, ми готові будемо залучати мігрантів. Єдине, що це треба робити дуже обережно, тому що ми маємо досвід інших європейських країн, до яких проблем іноді це розводила, та ж Франція насамперед приходить на думку. Але при цьому, знаєте, оскільки поки що здається дуже важко, з важким повернення абсолютно всіх, хто виїхав, то мігранти як один з варіантів. Тому тут, знову ж таки, готувати, до речі, також правову базу. І оці розмови про новий трудовий кодекс, я на всяк випадок нагадаю, що наш трудовий кодекс
прийнято 1971 року. Тобто ще за радянських часів, 53 роки тому назад. Тому, як на мене, треба його змінювати, хоча б чому, тому що ковід змінив взагалі ситуацію на ринку праці, і враховувати в трудовому законодавстві цю потенційну міграційну складову. Як на мене, вже зараз треба правові норми щодо цього прописувати так, щоб не створити собі проблеми в майбутньому. Пропоную, пане Іван, детальніше оглянути на цю міграційну проблему або на міграційне явище. А розкажіть, будь ласка, на практиці, як це виглядає? От є фраза «залучати мігрантів». Це як? Український уряд публікує оголошення на сайтах яких країн? Або стоять певні люди, займаються рекрутингом? Що таке залучення мігрантів? Ну, я думаю, що уряд точно не буде розвішувати оголошення в різних країнах. Ну, от як виглядає залучення мігрантів? От ви навели приклад Франції, наприклад, або в Італії. В Італію прибувають на човнах із Лівії. І це є одна зі складових залучення. У Францію із її цих колоній на півночі Африки. А в українському випадку? Дивіться, це ось чому я згадав про ці розмови про трудовий кодекс, тому що насамперед це мається на увазі правове внормування перебування людей, громадян інших держав в Україні, коли, скажімо так, будуть створені можливості для громадян, які не є громадянами України, працювати в Україні. Тобто буде певні дозволи на перебування в Україні, дозволи на можливість працевлаштування. Тобто якщо не буде, ось власне залучення мігрантів, це не створення додаткових перешкод для громадян інших країн працювати в Україні. І те, як буде прописано це законодавство, від цього і можемо казати, чи створює держава перешкоди мігрантам, чи навпаки сприяє їх залученню. Тобто, ну я, як я казав, я не уявляю собі уряд, який буде по всьому світі казати, що ось ми вішаємо оголошення, звертайтесь. Але з іншої сторони, уряд може прописати так регулювання, щоб люди з інших країн розуміли, що, ну, в принципі, в Україні не буде проблем у них, якщо вони захочуть тут лишитись. Інше питання, що те, що я казав про це, що більшість мігрантів все одно думає не про Україну і навіть не про більш бідніші, порівняно бідніші країни ЄС, вони думають про основні економіки ЄС. І тут також треба, як то кажуть, встановити відповідні правила, щоб наші майбутні партнери ПС не думали, що вже із України думають робити перевалочну базу для того, щоб врешті-решт опинитися в їх економіках. Ну так, і завдання на найближчий час, аби про Україну думали і українці, які були вимушені залишити Україну, і, звичайно, люди з інших держав, аби помножувати і примножувати наш ВВП. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Іван Ус, експерт із міжнародної економіки. Тобто, як сказав пан Іван, я цілком з ним згоден, що залучення нових працівників на український ринок праці – це робити його більш відкритим, робити простішим законодавство, аби, оскільки нові люди – це поліпшення. Якщо вони працюють, а не сидять вдома, звичайно. В тому числі, я думаю, що тут також важливим буде і мовне законодавство щодо того, щоб використовувати англійську мову. Так чи інакше, ми будемо стежити за тим, і ми вже готуємося до того, що, ймовірно, побачимо мігрантів із інших країн, які будуть активно брати участь у відбудові нашої держави. Ми навчимося із цим жити, будемо враховувати всі ризики, всі загрози, і також будемо і далі обговорювати цю тему в нашому ефірі. І дуже також важливий момент прозвучав про законодавство, про те, які рамки потрібно окреслити. Я думаю, що ми зовсім скоро матимемо змогу якраз це із нашим наступним гостем обговорити. Хотілося б, звичайно, Віталію сказати про те, що нас 52 мільйони, як у цій рекламі, пам'ятаєш, колись було. Але, на жаль, це вже давно не так. Російська агресія – це дійсно головна причина цієї демографічної кризи. Я думаю, українців є більше за 52 мільйони. Однак не всі вони в Україні. Давай зараз якраз повернемося до питання правового, до питання того, яких мігрантів, з яких саме країн буде залучати Україна до роботи вже зараз, можливо, і ще коли триває війна, і чи вже після перемоги. До нашого ефіру долучається Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування. Вітання вам!
Отже, чи потрібно уже зараз напрацьовувати правову базу і окреслювати умови, зокрема правові, на яких трудові мігранти, які прибудуть в Україну, зможуть жити, зможуть працювати у нас? І чи потрібно зараз опрацьовувати спеціальний механізм, щоб ми були готові їх прийняти і розуміти, вони збираються тут залишатися жити, чи вони відпрацюють контракт і поїдуть? Будь ласка, окресліть це питання для нас. Дуже цікаве питання, це дуже правильне питання, і це дуже вчасне питання. Бо нам потрібно чітко зрозуміти, що перед Україною зараз повстають три головних питання. Перше питання – яким чином ми повернемо українців, котрі зараз знаходяться за кордоном, назад на батьківщину? Друге питання – яким чином ми зможемо зупинити хвилю трудової міграції, яка в нас розпочнеться після того, як будуть відкриті кордони після закінчення військових дій? І коли ми зрозуміємо, що нам не вистачає робочої сили тут в Україні, а за оцінкою Міністерства економіки нам не вистачатиме приблизно 4,5 мільйони робочих рук, то тоді повстане питання, може нам залучити до України трудових мігрантів з інших країн. І не потрібно відкладати рішення цієї проблеми на той час, коли закінчаться військові дії, коли ми вже переможемо. Потрібно зміни вносити вже в законодавство зараз. І я можу одразу сказати, що я та команда науковців, котру очолює пані Елла Лібанова, це Інститут демографії, фактично сформували законопроект, котрий був зареєстрований вже у Верховній Раді 15 липня цього року. Це законопроект про удосконалення порядку працевлаштування іноземців в Україні. І метою якраз цього законопроекту є створення правової основи, правової бази для створення більш привабливих умов по працевлаштуванню іноземців в Україні. Зокрема, мова йде про такі речі, наприклад, запровадження єдиного дозволу на працевлаштування та проживання в Україні. Другий момент – збільшення терміну, протягом котрого людина з-за кордону може приїхати до України та підписати трудовий договір. Мова йде про розширення можливостей для працевлаштування такої категорії іноземців, як студенти, котрі до сих пір навчаються у нас тут в Україні. Бо вони вже частково соціалізовані, бо вони вже розуміють, що в нас відбувається в країні, вони навчаються по нашим вітчизняним науковим програмам, і зрозуміло, що їм потрібно створити всі умови, щоб вони залишалися тут в нашій країні і працювали. І ми пропонуємо збільшити для них термін до 9 місяців після закінчення їхньої освіти. Протягом цього періоду з них не будуть вимагати окремих дозволів на працевлаштування. Тобто максимальне зменшення бюрократичного навантаження. Ну і якщо ми йдемо до Європейського Союзу, якщо ми бачимо, як європейці дозволяють українцям без усіляких проблем працевлаштовуватись, те саме ми хочемо запропонувати і для європейців, котрі приїдуть сюди і захочуть собі тут знайти роботу, щоб працевлаштування для них відбувалося без жодних дозволів. Це вкратце про цей законопроект. І зараз якраз ми ведемо обговорення з представниками бізнесу, науки, ми контактуємо з депутатами, щоб вони дійсно підтримали цей законопроект, і він був найближчим часом проголосований. А як бути ще із візовим питанням, оскільки... От, зокрема, таке елементарне, як віза. Українська віза дуже дорога, вона одна із найдорожчих в світі для тих країн, з якими у нас немає безвізового режиму. Чи це є внормовано? І в які галузі, от ви зазначаєте про 4,5 дефіцит на ринку праці, які галузі потребують людей? Не може ж таке бути, щоб всі? Справді, в усіх, без виключення, галузях української економіки є нестача робочих рук. З одного боку, в нас оцінюють, що близько 2 мільйонів українців є безробітні. Але в нас проблема у структурному безробітті. Бо, наприклад, ті люди, котрі виїхали з міста Маріуполі, котрі працювали на маріупольських металургійних комбінатах, вони заїхали, наприклад, на Івано-Франківщину або на Львівщину. Но немає там для них роботи за їх фахом. Або, наприклад, люди, котрі виїхали з міста Харкова, заїхали у Івано-Франківщину і так само опинилися в ситуації, що вони просто не можуть знайти для себе роботу за фахом. І оця невідповідність кваліфікацій людей потребам ринку якраз і викликає те безробіття, котре в нас є. Не будемо забувати, що в нас біля 6 мільйонів українців – це люди, котрі знаходяться у Європі, і які, ну, скажімо так само пішли з ринку нашого українського, з ринку праці.
така сама ситуація із внутрішньо переміщеними особами. Тобто в нас в дійсності тотальна нестача робочих рук, і ця ситуація не зміниться з закінченням військових дій. Тому що частина українців не повернеться, частина українців поїде з нашої країни, бо вони захочуть заробляти більше грошей, як то кажуть, тут і зараз. І нам в дійсності зараз вже потрібно думати, яким чином ми будемо забезпечувати відбудову нашої країни після закінчення військових дій. А як швидко ви оцінюєте, потрібно ухвалювати? Або чи є яка вірогідність, що ухвалять ці зміни? Ми проглянули кільком так побіжно ці зміни. Як ви оцінюєте, як швидко вони з'являться? Це дуже гарне питання. Я можу навести приклад. У 2016 році я підняв питання про те, що нам потрібно врегулювати роботу компаній, котрі займаються працевлаштуванням українців за кордоном. Фактично, я був співавтором так само цього законопроекту. Цей закон таки був проголосований, його підписав пан президент. Цим законом була скасована ліцензія для компаній, котрі хочуть працювати легально офіційно, тобто максимально спростили всі умови для роботи компаній. Посередників, але тим не менш дуже суттєво посилили відповідальність тих посередників, котрі беруть з людей гроші за працевлаштування або працюють нелегально. От щоб провести цей закон, я витратив 7 років власного часу, бо я якраз і був його головним лобістом. Я дуже сподіваюся, що законопроект, про який ми зараз говоримо, він буде проголосований набагато швидше, але я не думаю, що на це піде менше, ніж один рік. Але ці зміни потрібно запроваджувати, бо коли почнеться активна відбудова нашої країни, коли будуть сюди заходити гроші і тут не буде вистачати робочих рук, то ми просто марно витратимо власний час і можливості для нашого економічного розвитку. Пане Василю, ми усвідомлюємо, і я думаю, що і керівництво, і народні керівництво нашої держави, і народні депутати усвідомлюють, що варто заздалегідь готуватися до того моменту, щоб приймати тут трудові ресурси. І 7 років у нас немає зараз однозначно для того, щоб так довго чекати, щоб приймати закони. Потрібно дискутувати, потрібно продовжувати цю розмову. Давайте зараз трішки змістимо фокус і поговоримо також і про українців, які, на жаль, зараз не працюють на українську економіку, тому що вони виїхали, вони працюють, наприклад, в Європі, платять податки. Про мігрантів українських і біженців за кордоном. До нашого ефіру також долучається і Ілляна Сходовський, це економіст, керівник аналітичного напряму мережі АНС, і ми разом із вами панове в чотирьох, далі продовжимо цю дискусію. Отже, я хочу поцікавитися у пана Несходовського про те, що українці від початку повномасштабного вторгнення переїхали за кордон, зараз вони там асимілюють, вивчають мову, адаптуються, дітей віддають до шкіл та дитячих садочків. Тобто ми усвідомлюємо, що нам дуже складно буде їх повернути. І для європейців українські люди, вони є дуже бажаними мігрантами. Чому? Тому що українці, вони виховані, працьовиті, вони мають хорошу освіту і в порівнянні з іншими претендентами на ролі і на вакансії, які можуть в Європі бути відкритими, українці дуже зручні для наших європейських партнерів. Чи конкурує зараз Європа за робочі руки з України? Пане Ілля, на жаль, зараз долучиться до нашого ефіру повторно, тому давайте я це питання просто переадресую іншому нашому гостю. Пане Василю, що ви думаєте з цього приводу? Чи є конкуренція зараз на європейському ринку за український трудовий ресурс? За оцінками європейських демографів, для того, аби їм втримувати чисельність населення, ну не просто як люди, котрі живуть, а як ті люди, котрі виходять на ринок праці, бо в них демографічна криза, зрозуміло, не таких масштабів, як в Україні, але їм так само не вистачає робочих рук. Так ось, за оцінками європейських демографів, вони хочуть залучати до 1 мільйона трудових мігрантів кожного року до 2050 року. І якщо українці під впливом обставин опинилися в Європі, зрозуміло, що європейці будуть робити все, аби їх там втримати. Але що мені, скажімо так, до вподоби, за оцінками Національного банку Польщі, за перший квартал цього року українці перерахували в Україну 5,9 мільярда злотих. Ну, це приблизно
$1.2 мільярда. Тобто українці, котрі знаходяться в Польщі, все рівно мають своїх рідних, близьких, членів родин, заробляють гроші там, направляють їх до України. Зрозуміло, що через мережу обмінних пунктів ці гроші потрапляють до нашої банківської системи і в тому числі впливають на стабільність нашої гривні. Тобто, поки Україна все рівно виступає таким собі якорем, і я дуже сподіваюся, що після закінчення війни якась частка українців, що знаходяться за кордоном, таки будуть повертатися. Але я хочу, щоб всі зрозуміли, ті країни, котрі нам зараз допомагають перемогти в цій війні, після її закінчення стануть нашими головними конкурентами у боротьбі за наших з вами співгромадян. І про мігрантів. Зараз складається такий мотив або така канва нашої розмови про те, що залучення мігрантів в Україну, от трудових, є незворотним. А чому незворотним? Знаєте, на самому початку цього репортажу ви сказали дуже правильні слова про те, що демографічна криза, війна, виїзд людей, скорочення народжуваності, люди не бачать для себе майбутнього в нашій країні, ну поки що, це зрозуміло. Так, а чому мігранти бачитимуть майбутнє в нашій країні? Ви знаєте, у світі є багато країн, в яких умови життя набагато гірші, аніж в Україні, і люди будуть бачити для себе заробити грошей більше навіть в Україні, навіть незважаючи на те, що навіть після війни ми будемо все ж таки бідною країною. Це з одного боку. З іншого боку, після того, як розпочнеться відбудова, у нас буде велика нестача у фахівцях. Нам будуть потрібні інженери-будівельники, нам будуть потрібні люди, котрі будуть налагоджувати, будувати нам підприємства. І тоді вже до нас поїдуть висококваліфіковані фахівці з Європи, бо їм будуть тут в Україні платити європейські заробітні плати. І ми повинні стати відкритою країною, а українці для себе повинні зрозуміти просту річ. Садок вишневий коло хати – це дуже гарно, але якщо про хату не дбати і за садком не доглядати, то і хата завалиться, і садок зав'яне. Ось така сама ситуація може скластися в нашій країні, якщо тут не буде достатньої кількості людей для функціонування нашої країни. Я просто хочу звернути вашу увагу, що за прогнозами Організації Об'єднаних Націй до кінця цього сторіччя, у 2100 році, якщо ситуація не зміниться, то в Україні буде мешкати приблизно 15 мільйонів людей. Це, ну, м'яко кажучи, дуже мало. Дивіться, тут же насправді, пане Василю, прогнози є різні, і це саме цей прогноз ООН, він, як ми погодились на початку нашого ефіру, видається нам досить песимістичним, тому що він не враховує насправді низку факторів, як от закінчення війни, відбудову і все решта. Тому і ще, знаєте, є цей момент, що прогноз, він дуже, цей прогноз до сотого року, він дуже довгостроковий, дуже складно такі передбачення робити, тому тут, мабуть, ми будемо орієнтуватися на ті ж дослідження Інституту демографії, які там говорять, що приблизно там понад 30 мільйонів українців все ж таки залишаться у нашій державі, частково повернуться і будуть далі розвивати українську економіку. Нюанс ще такий, ми ж усвідомлюємо, що ми ще тривалий час, логічно, ми не малюємо якісь картини фантастичні і не сидимо тут у рожевих окулярах, розуміємо, що до рівня європейських зарплат ми будемо йти ще дуже довго і найближчий час, на жаль, не зможемо цього зробити. Кваліфікований працівник у Європі, він зараз буде заробляти впродовж тривалого часу ще набагато більше, ніж в Україні. Але у Європі, уявімо так, у Німеччині та Україні, де зараз найбільше українських біженців, тому я спираюся на цей приклад, навряд чи українець зможе дозволити собі там найближчим часом придбати житло. Тому у українського уряду є якісь варіанти, які вони можуть розглядати для того, щоб, можливо, залучати цих мігрантів повертатися додому. Що це може бути? Це може бути вигідна кредитна програма на житло, наприклад, чи безкоштовна освіта для дітей. Що, які можуть бути от привабливі моменти, які можуть нам допомогти, тому що зарплата – це, ну, не вихід зараз.
Ви повністю правильно говорите. Насправді, в дійсності не буде економічних стимулів для масового повернення українців. Але житло є одним з факторів, котрі дійсно дозволять повертати людей назад до України. І що це може бути за житло? Це не повинні бути кредитні програми. І я звертаю вашу увагу на те, що нормальна іпотека – це коли людина бере кредит на 20 років і частинами його виплачує. А я не можу згадати хоча б 10 років стабільного життя в нашій країні. І тому всі іпотечні проекти, це іпотечні програми, вони розраховані на досить коротесенький період часу – 3-5 років. Якщо люди за 3-5 років не можуть закрити цей кредит, то, відповідно, не буде сенсу його брати. Це перший момент. Другий момент. Довготривалі іпотечні програми, вони фактично ставлять хрест на народжуваності. Жодна родина, хлопець, дівчина не будуть заводити дітей, поки в них є висить оцей тягар у вигляді кредиту. Насправді, українська держава повинна започаткувати програму масштабного будівництва соціального житла, яке людині не буде переходити у власність, але людина може там дожити навіть до кінця своїх днів. І плата там повинна бути, умовно кажучи, комуналка, якийсь невеликий відсоток. Держава повинна зрозуміти, що для неї важливіші все ж таки люди. І чинник того, що в людей буде власне житло, дозволить як і підвищити демографію, так і повернути тих людей, котрі за кордоном собі житло дозволити купити не можуть. Але давайте казати відверто. І в Україні мешканці конкретних міст, середньостатистичні, дозволити собі купити житло також не можуть. І це є величезною проблемою, і з іншого боку це відкриває величезні можливості по поверненню українців. І хочу сказати наперед, у Німеччині запускають програму, за якою до 2030 року Німеччина хоче забезпечити соціальним житлом всіх нужденних, включаючи навіть і безхатченків. Тобто навіть на цьому напрямі, якщо ми будемо зволікати і не будемо робити рішучих кроків, нас так само європейці можуть обігнати. І тому закриється навіть така можливість по поверненню людей, як побудова і надання безкоштовного соціального житла. Ну так, ми сподіваємося, що в Україні теж розгорнуться програми і цікавіші, оскільки суцільна забудова соціальним житлом, як ми бачили приклади західних країн, це не завжди добре. Повідні різні верстви населення жити в одних районах, а не розмежовувати соціально. Пане Василю, я вам дякую за участь у нашому ефірі. Це був Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній із міжнародного працевлаштування. До нас повертається Ілля Несходовський, економіст, а також керівник аналітичного напряму мережі АНС. Чи чути нас, чи видно нас? Чути, видно. Чудесно. Доброго дня. Вітаємо вас, пане Ілля. Ми от щойно так. Великий проміжок нашої розмови присвятили тому, що компенсувати дефіцит кадрів в Україні доведеться, і як називали наші гості в ефірі, за рахунок трудових мігрантів, і що цей процес є незворотним. Чи вважаєте ви цей процес незворотний? І ми ще не обговорили таку важливу річ, як які ризики можуть виникнути у масовому залученні або запрошенні трудових мігрантів до України? Я трошки, можливо, зміщу пріоритети і акценти у вашій розмові. Коли ми говоримо, наприклад, є така заява про те, що Україні не буде вистачати 4,5 мільйонів працівників. У мене просте логічне запитання. У нас є 4,5 мільйона вакансій. Якщо вони є, ці вакансії, то яка зарплата там пропонується, який досвід роботи необхідна для людини, які мають бути кваліфікаційні характеристики до тої роботи, яка виконується, до тієї людини, яка має зайняти ці посади. Тому що якщо ми будемо говорити, що це низькооплачувальна якась робота, наприклад, будівельники, і нам потрібно будівельники, то в даному випадку я погоджуюся, можна дійсно залучати мігрантів. А мігранти, зазвичай, вони, ну скажімо так, кваліфікації якраз в цьому напрямку є достатніми, тому що якщо він високої кваліфікації, зокрема, здатен працювати на високотехнологічному обладнанні, то навряд чи він буде працювати в Україні. Він, скоріше, буде працювати в Європі, Сполучених Штатах Америки або в інших країнах, але не в Україні. Тому, якщо ми будемо говорити про будівництво і низькокваліфіковану працю, то ми зможемо замістити відповідно
мігрантами ту потребу, яка є. Але нам дуже важливо акцентувати увагу на тому, щоб підвищувати продуктивність праці українців, а відповідно і підвищувати їхній рівень заробітної плати. Тому що навіть у стабільної Польщі, коли вона приєдналася до Європейського Союзу, відбулася масова міграція поляків, там ще були певні перехідний період, але масова міграція поляків спочатку в Німеччину, а потім і в Великобританію. І вони би мали достатньо, скажімо так, не ті показники, які мають зараз, якщо б не українці. Саме українці на той момент замістили потребу Польщі у трудових ресурсів. Українці переважно йшли на роботу, яка й була дуже трудомістка, до речі, і невисокооплачувальна в порівнянні з польськими реаліями і в то же время достатньо вище, ніж ті заробітні плати, які були в Україні. І ми можемо стикнутися з тими саме. Тобто ми зараз говоримо про проблеми безпеки, ми зараз говоримо про проблеми біженців, але ми також можемо говорити і про проблеми економічної міграції. Наприклад, після завершення війни, якщо у людини буде, наприклад, робота в Україні, давайте по сьогоднішнім меркам, там, міркам, там, наприклад, 15 тисяч гривень, при тому, що плата за житло буде складати 10 тисяч гривень, а 5 тисяч гривень на житло, а в той же час буде пропозиція за кордоном, відповідно, заробітна плата буде складати там 1500 доларів, і плата там за житло буде складати 500 доларів, 1000 доларів буде залишатися, то велика ймовірність того, що значна кількість українців буде приїжджати до Європи саме з економічних причин. Тому акценти, на які би я зараз розставив, це питання розвитку українського бізнесу, це підвищення продуктивності праці працівників, які працюють на різних підприємствах, випуск високотехнологічної продукції. І це стане якраз тою приманкою, яке може назад повернути українців, які зараз знаходяться за кордоном. Не тільки питання безпеки, не тільки питання житла, а й також дуже важливе питання достатньо високої заробітної плати, яка буде задовольняти той рівень життя, який би хотів мати відповідна людина. То все ж таки, пане Несходовський, чи є якісь ризики через перебування великої кількості мігрантів в Україні? І ще одне навздогін з економічної точки зору. Нам як вигідніше, щоб вони приїхали в Україну, відпрацювали контракт і поїхали, чи щоб вони тут залишалися, продовжували жити, витрачати гроші, платити податки? А нам тут треба розуміти, що при значної міграції, наприклад, чим стикнулася Європа? Чому от ви задавали питання, яке я почув, але далі потім внаслідок технічних труднощів не зміг відповісти? А чому їм не задовольняють, наприклад, біженці з арабських країн, і їм дійсно достатньо привабливі біженці з України? Тому що, наприклад, якщо ми будемо говорити біженці з арабських країн, вони приносять свою культуру. Вони приносять свої поведінки, вони приносять свої поведінкові певні фактори, обичаї, і це і не готові адаптуватися до тої країни, в яку вони переїхали. І як результат, це зазвичай тягар для європейських країн, ніж додатковий стимул для їхнього економічного зростання. Тому вони постійно говорили про проблему біженців, про міграційну кризу, тому що для них це був виклик. А українці, вони є достатньо працелюбними, вони є достатньо освіченими, вони готові виходити на роботу, яка і виконувати свою роботу якісно, а вони асимілюються до європейців, і як результат для них це звичайно привабливо. От якщо до нас, наприклад, поїдуть, дуже часто говорять, країни Африки, країни Азії, країни там і з інших країн, то привозячи з собою свою культуру, це призведе до певних, скажімо так, серйозних конфліктів. Тому я вважаю, що краще все ж таки, щоб вони приїжджали, виконували по контракту, виконували ті роботи, які нам необхідні, на які у нас не вистачає трудових ресурсів, завершували їх і потім поверталися до себе, залишаючи, наприклад, інфраструктуру або робочі місця, на які можна було би, скажімо так, брати на вищу заробітну плату тих же самих українців.
Тому в цьому контексті я все ж таки більше схиляюсь до другого рівня, тому що певна загроза щодо культурної не асиміляції, тобто навпаки, культурної експансії, це для нас буде певна загроза, особливо після війни. А чи є або чи бачите ви позитивний якийсь досвід для наслідування із західних або, можливо, зі східних країн з трудовою міграцією, де трудова міграція стала успішним кейсом, випадком для цієї країни? Ну, тут складно сказати, тому що зазвичай ми просто в іншій ситуації. Ми будемо країна після війни. Наприклад, якщо буду говорити про успішний кейс, то тоді можна назвати Польщу, яка приймала у себе українців, і навіть до війни там працювало близько мільйона українців. От вам успішний кейс, де мігранти фактично стимулювали економічне зростання Польщі, які фактично допомогли полякам підвищити їхню продуктивність праці. І фактично поляки почали отримувати вищі заробітні плати, в тому числі за рахунок українців. Але ж ми трошки в іншій ситуації. У нас гірша економічна ситуація, у нас буде зруйнована інфраструктура, соціальна інфраструктура. Навіть та ж сама енергетика ми будемо відновлювати не менше 2 років, і це певний оптимістичний сценарій. Тому тут, скажімо так, нам буде важко конкурувати за певні трудові ресурси. Ще раз наголошую, нам дуже важливо Україні зберігати українців, наприклад, тих же самих дітей, які показують чудові знання по різним предметам. Можна навіть, щоб вони навчалися, якщо у них є таке бажання, за кордоном, а потім поверталися в Україну, створюючи свої нові підприємства, збагачуючи наш інтелектуальний потенціал, створюючи свої підприємства і відповідно даючи роботу іншим. Тому в цьому контексті оцей варіант буде набагато краще. Але ще один такий момент, коли ми часто говоримо про потребу в трудових ресурсах, треба розуміти регіональний аспект. Наприклад, жодних проблем з трудовими ресурсами на заході України на даний момент нема. Також, ну, скажімо так, набагато менше потреби в центральній Україні. Серйозна проблема буде на сході України. Саме на сході України у нас буде не вистачати трудових ресурсів і повернення людей, щоб туди люди поверталися. А тут важливо відповідно і житло, тут важлива відповідно і робота в першу чергу, тут дуже важлива також і соціальна інфраструктура, щоб було куди піти дітям навчатися, щоб були відповідні заклади охорони здоров'я, щоб були культурні заклади в тому що, тобто соціальна інфраструктура. Ну так, сподіваємося, що це все буде і вже найближчим часом, оскільки зволікати не варто, треба відбудовуватися, відбудовуватися швидко, одразу по завершенню гарячої фази бойових дій. Я вам дякую за участь в нашому ефірі. Це був Ілля Несходовський, економіст, керівник аналітичного напряму мережі АНС. І далі ми поговоримо про також один економічний аспект, також пов'язаний із соціальною історією. У нас виявляється не тільки курс долара напружує, але і те, що в обміннику просто-напросто ти можеш натрапити на фальшиві долари. Тому зараз ми хочемо попередити наших глядачів і розповісти інформацію про те, що найбільший ризик натрапити в Україні на фальшиву банкноту, пов'язаний із доларами. На них припадає 97% усіх виявлених підробок. Утім, у Національному банку заспокоюють. У минулому році банки та фінансові установи вилучили лише близько 700 фальсифікованих банкнот іноземної валюти. Втім, немає даних про те, скільки подібних фальшивок люди тримають як заощадження, не підозрюючи про їхню несправжність. А от гривню підробляють рідше. За даними НБУ, на мільйон справжніх гривневих купюр припадають лише 2 фальшиві. Найчастіше це банкноти старого зразка номіналом у 200 гривень. В тебе таке траплялося колись, коли тобі в магазині казали, що не можуть прийняти твою купюру, що вона бракована? Казали після пральної машинки. Точніше, але що я вона знаю... фальшива. Ні, ні разу не бачив фальшивих грошей, але так, що після пральної машинки гривні не брали в магазині.
Ну, так, насправді вони зобов'язані. Там є певний рівень пошкодження, звісно, банкноти, яку вони не можуть прийняти, якщо там вже не було видно, нічого не лишилось від твоєї сотки. На цих апаратах сотки, просто не висвітлювалася вона, так, тому так. І виглядала такою, що не годилася. Про валюти, гривні і що відбувається, поговоримо далі. З нами, до нас долучається Олег Пензен, експерт економічного дискусійного клубу. Вітаємо вас у нашому ефірі. Добрий вечір. Ми тут почали історію з долара. Я пропоную зазначити якраз з нього і продовжити. На валютному ринку явище, котре ми спостерігаємо зараз, нестабільні курси іноземних валют. Чому так? Літом вже мають все стабілізуватися, а виявляється, що ні. Чекайте, а в чому нестабільність? Поясніть мені, будь ласка. Нестабільність зростання, що ми звикли бачити в районі 40, наприклад, гривню. А наша звичка... Це стабільне зростання. Стабільне, давайте так називаємо. Ну, стабільно ми звикли бачити близько 40-38, а зараз око сіпається. 41-49 поки що історичний максимум. Коли ціни, як правило, мають застигати на все, в тому числі і валюту, вони рухаються. Ну, дивіться, що таке нормальний валютний ринок? Це тоді, коли з одного боку є купа продавців валюти, з другого боку є купа покупців валюти. Да, от вони сходяться в одному місці і, виходячи із попиту і пропозиції, формується певний обмінний курс. Так працює нормальний валютний ринок. При цьому регулятор, Національний банк України, за цим всім стежить, і він може інтервенційно втрутитись в той момент, коли йде дуже сильне відхилення там курсу, для того, щоб не дати можливість ситуативно обвалитися або дуже сильно укріпитися курсу. А це класичний валютний ринок. А що в нас? У нас з вами, направду, є купа покупців валюти, тому що ми дуже залежимо від імпорту. Але давайте ми з вами з'ясуємо, хто у нас продавець валюти. А в нас основний продавець валюти, ледь не єдиний, це Національний банк України. Тобто він одночасно є регулятором, він одночасно формує правила гри, і він одночасно за тими правилами торгує. Ну, тобто, давайте ми з вами чітко з'ясуємо, що тут несподіванок ніяких бути не може. Просто тому, що ну, Національний банк України, по суті, єдиний оператор, який продає валюту, виходячи з його обсягів продажу, і той курс, який він заявляє, власне, і формує той курс на ринку, який ми з вами бачимо. Тобто тут вже якоїсь там несподіванки бути не може. А тепер давайте ми в двох словах з'ясуємо, як, ну, чого Національний банк веде і в якому вигляді нам очікувати ситуацію з валютним курсом. Знову ж таки, жодних несподіванок. Ми беремо з вами бюджет на 2024 рік. Відкриваємо макроекономічні показники, які закладені при формуванні бюджету на 2024 рік. Дивимося, середньорічний курс, який закладений в 2024 році, це 40,7. Ну, тобто, якщо це середньорічний, тобто, якщо у вас до першої, ну, скажімо, до червня, там, до 1 липня умовно, курс був там 39, там 39,5, ну, то в друга половина, безперечно, має бути більше, ніж 41, правда? Ну, логічно, щоб було середньорічний. Тобто, якщо взяти, ну, от арифметику, приблизно порахувати, як воно виглядає, то, напевно, варто очікувати невеличке послаблення курсу. Просто дивіться, треба розуміти, що Національний банк України при визначенні своєї політики щодо курсоутворення, в нього ж є, так би мовити, два тригери, від яких він формує цю політику. Перше – це Міністерство фінансів, яке ну, більш зацікавлене, щоб курс був слабший. Чого? Вся макрофінансова допомога у Міністерства фінансів надходить в доларах. А в чому він виплачує соціальні видатки, які, власне, джерелом яких є оця макрофінансова допомога? Ну, безперечно, він їх виплачує у гривні. Тобто, чим більше він за свою умовну гривню отримає, за свою умовну долар отримає гривень, для нього це вигідніше, правда? Тобто, чим слабший курс, тим Міністерство фінансів краще. З другого боку, Національний банк відповідає за інфляцію. Чим слабший курс, тим, а ми ж говорили з вами про тих хлопців, що імпорт везуть, тим вищі ціни по імпорту. А це ж не тільки там товари народного споживання, це і пальне, це дуже багато речей, які, від яких в дійсності залежить нормальне існування держави.
І Національний банк, от, власне, балансує між потребою Міністерства фінансів послабити курс і бажанням утримати курс на рівні відповідному для того, щоб не росла інфляція. На сьогоднішній момент у нас інфляція 4,8. Тобто вона, по суті, нижче якогось такого чистоумовного коридора, що вставлений Національним банком України. І тому Нацбанк має сьогодні теоретичну можливість, а ви правильно зазначили, що у нас з вами літо – це період дефляції, це період падіння цін, в першу чергу по продовольчій корзинці, тому що дуже багато надходить з відкритого ґрунту продовольства на наш ринок, який є дешевим однозначно. Тобто у Нацбанка з'являється можливість трошки послабити курс, при тому, що інфляцію він більш-менш нормально утримує. Тим більше, дивіться, традиційно у нас з вами підняття державно регульованих цін, певні податкові новації щодо збільшення цінової ситуації, як правило, припадають на літо. Для чого? Для того, щоб максимально знівелювати для людей наслідки оцього підняття. Нам підняли електрику, та, власне, ціна для населення якраз повністю лягла в розрахунок інфляції. Тобто оті речі, вони пов'язані. Тому, по-перше, ніякої несподіванки. По-друге, напевно, варто треба чекати якогось невеличкого послаблення курсу. Поволі, потрошечку, не сильно прогнозовано. Ну і давайте ми все-таки згадаємо середньорічний курс і від нього будемо відштовхуватись. Розкажіть ще, будь ласка, про чинники, які можуть повпливати на укріплення гривні. От зараз великі сподівання, але ми ще не знаємо, що буде, звичайно, із погодою на українських аграріїв і на хороший врожай порівняно із нашими сусідами. Чи може експорт зернових і продуктів харчування поліпшити українську ситуацію з міцністю гривні? Я вже сказав, хто в нас є основним продавцем. І від позиції основного продавця залежить курс. Це по-перше. По-друге, у нас з вами достатньо великий обсяг неповернених валютної виручки від наших аграрів. Ми про це теж знаємо. Третій момент. Ми з вами за 2023 рік у вигляді макрофінансової допомоги отримали 42 мільярди доларів, 42,5. В цьому році є надія отримати 37-38 мільярдів. Валютна виручка від продажу зерна, хіба ледь третина від того, що ми отримуємо від наших партнерів, і то вона ситуативно надходить, і то вони там продають не в повному обсязі. Тобто вплив на сьогоднішній момент аграрного сектору на курсоутворення ще й нівелюється позицією Національного банку України. Тобто я би не очікував якихось там дуже сильно укріплювальних процесів від торгівлі зерном, тим більше вона розтягнута в нас по року. У нас ж немає такої ситуації, що приходить там новий маркетинговий рік і всі раптом починають бігти і продавати зерно. У нас з вами аграрії іноді сидять на зерні до весни для того, щоб продати його дорожче. Тобто це все розтягнуто по року, по маркетинговому року, і як наслідок, безперечно, воно знімає оцю можливий вплив на курсоутворення, на валютний ринок, виходячи з наших аграріїв. Тому ще раз говорю, я би не приділяв дуже великої уваги на сьогоднішній момент можливим доходам від продажу зерна. Це було би добре, якби вони росли, і якби врожай був великий. Тут просто треба розуміти, що велика посуха може призвести до того, що в нас ціни на продукти харчування підуть уверх. А це вплине на інфляцію. І Нацбанк об'єктивно вимушений буде трошки стримувати курс для того, щоб не розкручувати інфляційний процес. Так що з цієї точки зору, дійсно, це може вплинути на курсоутворення. Хоча, ще раз повторюю, Нацбанк тут повністю грає основну партію, і так воно і буде. Пане Олеже, а те, що ціни на продукти, як ви сказали, підуть вгору, це буде зумовлено тим, що у вересні почнуть діяти нові акцизи на пальне, чи є ще якісь сезонні чинники, які впливають на це? Коротко, будь ласка. Акциз на пальне,
акциз на пальне в кращому випадку додасть 1 гривню до ціни на нафтопродукти. Ну, точно, це не вплине, дуже серйозно. Трошки може додати ситуації із відключенням електричної енергії, особливо з точки зору переробки аграрної сировини і постачання продукції на наші з вами полиці. Тобто цей момент може збільшити фактичну собівартість, але, я думаю, набагато більше значення має реальний врожай. Тобто, якщо від посухи врожай буде менше, ніж був минулий рік, безперечно, це вплине на загальну ціну на зернові, і не тільки у нас, а й на світових ринках. І, безперечно, це буде тиснути на внутрішні продовольчі ціни. Дякую вам, пане Олеже. Спасибі, що долучилися до нашого ефіру, обговорили з нами важливу соціальну тему. Дякую, що були протягом цього ефіру з нами. Олег Пензен, експерт економічного дискусійного клубу, був разом із нами, а таким був наш інформаційно-аналітичний вечір. Дякуємо кожному глядачеві за увагу.